І Омніка пікали, до речі, в парі з Брудою, на секундочку. І Тінік з'являється класичний також для них. Так, Тінік тут, Тінік там. Дивіться, вони Shopify тільки що у фіналі нижньої сітки проти Apex Genesis грали. Вони в усіх трьох мапах пікали Тініка. В усіх трьох мапах. Плюс... Минулого разу, коли проти Наунс вони зустрічалися у фіналі верхньої сітки, так само у мапі, де вони виграли, шопіки проти Наунсів, так? Вони так само Бруду, плюс Омнік, Бетрайдер і Тіні. Але там була Луна у них на ластпік, а Луну вже забрали. А так, практично дзеркальний драфт переможений, як у минулій мапі, яку вони виграли у Наунсів, ось. Так, тому цікаво, що вони будуть тут вигадувати. Насправді Фуріон може, в принципі, ще з'явитися у Shopify, без жартів. Вони так само, як Тініком грали минулу серію, всі три мапи, так само і Фуріон на всіх трьох мапах з'являвся. І він досі не в бані. Тому думайте. Наунси забрали собі на четверту позицію Грімстровка. До речі, слухайте, а це прям те, чого я хотів. Я хотів ще у пабліку якось в паті, граючи, затестити Grimstroke плюс Луна, коли розкачена Луна дає свій бім в ульту Grimstroke, там же просто рофлан поминки будуть. І от якраз я на це подивлюсь нарешті. Оце буде кайф, оце буде задоволення. Так, що в нас там далі ще забанили? Мінус Shadowfiend від наунців. Shopify забанили Шейкера. Ну, хочуть комфортну гру для Бруди зробити. Розумію, розумію. Так, що ми ще можемо запропонувати? Що ми ще можемо запропонувати по банам? Наунси, розуміючи, до чого це все йде, банять не через профіта. Ну, це було б занадто очевидно. Shopify не відмовились від Фуріона. Я не вірю просто. Вони б його точно не проігнорували б. Тому це ж таки наунси його підбанили. Ну і що, останній бан для Shopify Rebellion? Для наунсів дуже комфортний драфт. Об'єктивно, плюс за ними last pick, тому у них все дуже круто. Дуже круто. Мінус Хускар і добирають собі верку на керрі для Тімадо. Да, нагадаю, що там дещо, ну от, велика повага колективу Наунс за те, що вони не змінили після інта свій склад. Вони як грали цим складом минулий сезон, так і це і грають цим самим складом. Далеко не кожен колектив може, так би мовити, похизуватися чимось подібним. Але вони розуміють, що вони в своєму регіоні практично всі кваліфікації забирають, відбираються на турніри. Можливо, на самих турнірах не дуже високі місця займають, але при цьому призові лутаються. Тому, знаєте, як говориться, якщо велосипед їде, ну, навіщо пихати палки в колеса? Навіщо знову вигадувати цей самий велосипед? Тому круто все. У них дійсно все круто. Да, ті ж самі Юма Керрі, Копівара в міду, Гунар в офлейні, Леліс четвірка і Флай п'ятої позиції гравець. А от Shopify Rebellion доволі відчутно змінили свій склад. Тімадо на керрі, Йопаж в міду, на третій позиції українець Мангекю, але він, чесно кажучи, дуже мутний, дуже мутний. Були, так мовити, певні підозрілі дії від цього гравця. А можна, це я всю гру буду оце слухати, ви слухатимете, ну за що? Ой, шкода, що це не в Dota TV, де можна було б замутити гравця, котрий це спамить. Наунси закривають свій драфт Queen of Pain. Типу норм, насправді. Можна навіть спробувати в цій грі
Хоча ні, я думаю, нема сенсу противерк якісь блейдмейли тут в цілому збирати на цих героїв. Да, що там на четвертій позиції Hellscream і з ким на п'ятірочці буде. У нас Філім підеться грати у Shopify. Нема звука доти, брешеш. Брешеш. Не бреше. Дивно. А да, якщо я... А якщо я ось так зараз зроблю, ви звук доти будете чуть? От, от прям зараз напишіть. Отак, а, дивно. Я думав, він у вас дублюватися буде, вибачаюсь тоді. Виявляється, що не дублюється. Хіба може... А, я Бовдур. Питанечко, зараз виправлю, це я Бовдур. Отак має все норм будь. Все, чотенько. Передай вітання моїй дружині. Передаю вітання твоїй дружині. Так, ну що, як говориться, риба карась, гра почалась. Shopify у нас уже в смоках тут ганяють. А куди вони переміщаються? Вони просто розплітились. Вони просто розплітилися. Але з трьох напрямків переміщаються в бік центральної лінії. У будь-якому випадку поставили агресивний віжен на нижню руну Радіантів. Брудка хотіла тут засвітить, де обсяг буде ставитися, але... Але... Її випередили, зустріли, і вона відійшла. Смокується тепер у відповідь на Аунце. От вони можуть собі дозволити насправді зробити тут ФБ цілком спокійно. У них вистачає бёрст демеджа. Плюс, якщо вдасться Марсу влучити своєю кнопкою, то там уже навряд чи хтось зможе втікти. Але і герої справа насправді доволі мобільні, якщо так дивитися. Віндрану у Веркі. Бруда з паутинками, Омнік, Репел може вкачати в кінці кінців. Бетік теж, що його другий, так і третій спел дуже неприємні. Не забуваємось про це. Омні Найт у нас буде через Деген Ауру грати. Власне, які всі грають. Надто голосно, зараз бавлю трошки. Атак має бути більш-менш. Мікро трішки подалі. А, секундочку. Так, має бути трошки ліпше. Артізі ще грає в Shopify? Ні. Він після інта сказав, що йде в інактив, хоче собі цей перерву зробити. Ну він повернеться, точно повернеться, просто зараз чилить. Він більше стрімами займається. Ось. Ну, в принципі, як і більшість гравців, це нормальна практика. Ближче до зими, до нового року, вони потихеньку усі ці професійні гравці будуть повертатися і шукати команди. Я думаю, вони зараз, типу, більш-менш якусь інфу кіберспортивним організаціям дають з приводу того, типу, чи хочуть вони в них грати, чи ні. А потім уже як, умовити, достатньо відпочинуть уже. Будуть одразу знати, куди вони захочуть собі йти. До речі, тут з ким дуже агресивно зараз відіграє. Прям в спину двом ворожим героям залітає. Версії тут, в принципі, ніхто заважати не має. Для Тімаду має бути комфортна лінія. Лише нафармить потрібно початкові артефакти. В студії БШ під час Влахи і Дрімлігі, чесно скажу, не знаю. Можливо, навіть малоймовірно. Але давайте не про це, давайте повернемося все ж таки до гранд-фіналу. До гранд-фіналу в північноамериканському регіоні. За боротьба за слот на Dream League 24-го сезону. Тімат замість Артізі? Так,
Все вірно, все вірно. До цього Тімадо, якщо не помиляюсь, грав у OG. Насправді посередній гравець. Насправді дуже посередній гравець. Він десь роки два тому виділявся, його можна було серед південноамериканських і північноамериканських команд якось виділити цього гравця як непоганого виконавця. Але в глобальному, в глобальних масштабах нічого особливого. Зараз, мабуть, із того регіону американського я можу виділити лише гравця, за яким спостерігаю вже доволі давно. Це Хектор. Чесно, от на останньому інті, мабуть, Хектор — це єдиний гравець, за якого я вболівав. І в цілому команда Heroic. Просто мені подобається, як він грає. Це реально той гравець, який грає соло 1 проти 9. У нього в команді 4 якоря і ще 5 гравців у ворожій команді. І він просто в соло вибиває слоти на всі турніри, які тільки можна для своєї команди. В соло. Так, що у нас тут? Верка через ульту. Пасіат буде у нас тут відігравати. Як ми знаємо, Ферзблада досі не було. Гектор — це керрі. K1 Гектор. Керрі колективу Heroic, якщо ви не знали. Ось. Так, а що у нас тут відбувається? Хілскрім доволі агресивно тут заходить на маленьку пачку, на яку пулились лейнові кріпи від наунсів. По кріпстату бачимо поки що максимально круто все у Бруди. Луна дещо відстає, але невідчутно. А що ми тут ще можемо сказати? Насправді Луна просідати сильно не буде, тільки при умові, якщо від неї відійде її супорт. А тренд не дуже хоче якось підставлятися, проте сталося не як гадалося, боляче йому, що не тут стало. А там на розвороті можна ще тичечку дати. Тичечку просто в трьох соснах зараз старається губитися мужик на Бруді, але фідить ворожого керрі і Юма відкриває рахунок на користь своєї команди, утримавши свою лінію. І ви тримайте свою разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Слухайте, ну тут дуже жорстко Shopify помилилися. Дуже жорстко помилилися. Вони мали обережненько якось прохарасти Трента, якщо вони його не можуть убити, але врешті-решт, чи варто воно того було, ну не знаю. Останнім часом Burst Damage Луна через саме оці біми дуже багато отримує. Дуже, скажімо так, багато гравців цей фасет на Луну недооцінювало, я в тому числі. Але потім затестивши, я зрозумів, що якщо на початку, типу, там два біма дати по ворожому герою, настакати демедж, то там нормальна така шкода з руки навалюється в цілому. Ой-ой-ой, тут Леліс першим спелом одразу по двом героям попадає. На Гуннера накинув Вінксвел, але ворожий Омнінайт відійшов звідси, тому що Тімадо на верці шеклом прив'язав до дерева ворожого флейнера. Да, це він самий. Все вірно, чатику, так і є. Перша за Shopify, не погоджуюсь, абсолютно не погоджуюсь, але в цілому, ну, драфт у них сильний. Драфт у них сильний, просто мені здається, що в них помилок може бути багато. Юмі дуже боляче. Трент, ти куди втік? Мужик на тренті, ти де дівся? Яке? Ти куди полетів? На який топ? Окей, він витрачає телепорт під вежу. Юма вижив, але це було занадто близько. Це було прям по дуже тонкій кризі пройшовся керрі колективу Наунс. Ледь його не віддали. Ну, очевидно, що Луна би на першому місці по нетворсу, тому що вона зробила First Blood. Але поки що демеджа у Shopify, очевидно, не вистачає. Грав я неодноразово матчапи Верка Луна в пабліках. Чесно скажу, Верка все одно буде сильніша, ніж Луна на слотах. При однаковому фармі, так би мовити. Просто за рахунок того, що, ну, більше шкоди влітає з ульти Верки.
Так, до речі, підвежу, дай, блядь, гравці на онці, боляче брудіє, ще одну повтинку вона витрачає, щоб вийти звідси. Бачимо, що 1-2-1 розкачка у Бродмазер. Різні, до речі, розкачки, я бачив навіть свого часу, там, роки два тому, пам'ятаю. Опа, тут у нас віздорунка, 7 хвилина, дуже зараз боляче флайчику буде, сюди вже копівара підтягується. Ай-яй-яй-яй-яй. Не вдалося знову шопіфаєм тут оперативненько вбити ворожу супорта, тим не менш. Тим не менш. Слухайте, а флай може тут загратися, а чого ти не вийшов разом зі своєю командою, просто залишився, щоб нафідить? Але брудку вбили. Відбувся розмін і точно користь колективу Наунс. Ямато, це Тімадо? Так, це він. Це він. Ну, слухайте, поки що Наунс доволі впевнено себе почувають. Єдине, що тренд мені не подобається, що виконує. Він на топ один раз злітав, залишивши Луну в соло, і вона ледь не загинула. І оцей сам мов щойно, який був на віздом рунці, абсолютно мені не зрозумілий. Так, 8 хвилина, друзі. 8 хвилин, рахунок 2-1 на користь колективу Сяйва. Шопіки дещо відстають, але бачимо, у Віндренджер все доволі добре. А ось і зараз будуть ловити Скема. Три герої наунці вчіпляються в нього своїми пазурами, прибувають до сосни і, ну, мені навіть відправляється до таверні. На верхній лінії знову бачимо домінацію від колективу Наунс. І ви не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. А Тімадо так-то прилетів з одного місця на інше, щоб його все одно тут знайшли. Ставиться арена Марса, екліпсі Дуни. Нічого не шкодують колектив Наунс. І відправляють у небуття ще ворожого кері. Фанати Шопіфаїв на місці. Я вам говорив, що Наунси це не відпустять. Наунси просто як команда все одно сильніші, аніж Шопіфаї, який би драфт не був. Наскільки комфорти для них драфт би не був. Грімстроку має бути боляче, але це все на всього Грімстрок. Давайте не будемо приймати щось там із пальцем, тому що ВРК це кері. І причому топовий нетвор своєї команди. Не забуваємо про це. Верка повертається на лінію, використовує свій телепортацію, в неї джавелін плюс арканці, але тут уже й команда наунців зовсім поруч. Вимушують ворожу Верку вони втискати ультимативну здібність. Закінчується вона, тепер цілу рулину на кулдауні, і наунці можуть собі дозволити трошечки підфармити, але віддадуть свою Т1 вежу в боті. Так, да, цікавий фасет бачимо ми у Бетрайдера. Демедж по таверам. Питати, бо чую по ТВ, на твіч, за нього і не можу зрозуміти, а писати з пульта таке собі. Знаю, знаю, погоджуюсь. Який у мене рейтинг? Недостатньо великий, щоб цим хизуватися, скажімо так. Недостатньо. Так, що ми бачимо? Що ми бачимо? 10 хвилина, 4-2 рахунок на користь наунців. Все ще Луна старається утримувати першу позицію по нетворсу. Старається триматися на верхівці харчового ланцюжка. І команда під неї грає. Це дуже добре. Це дуже добре. Звісно, хотілося б на Луні побільше пофармити. Очевидно, що хотілося б пофармити. Але не можна грати занадто пасивно проти Бруди, Тініка та Бетрайдера. Очевидно, що у Шопіфаї план просто спушити ворожу команду, допоки вони не нафармили. Але об'єктивно на хайграунд зайти до наунців буде вкрай тяжко. Їм є чим дефатись, ми це чудово розуміємо. Просто наунсам не можна грати пасивно, ось і все. Тому в найближчому майбутньому Луні фармити ліс категорично заборонено. Статів не видно героїв. Так, да, дійсно, ти правий, ти правий. А там Лідо, до речі, так, статів отак ось. О. В міду могла бути щойно бійка.
але розійшлися в морі кораблі обидві команди. В міду Т1 вежа колективу Наунс все ще тримається. Тримається на шмарклях, але доволі впевнено Наунс стараються дефати її у брудки. 300 хітпоінтів всього-навсього, це буде аур на бруда. Ну, у моменті може просто так статися, що у Shopify просто крім Windrangerки не буде ні в кого демеджа. Це, звісно, круто, що флеймер збирає аури, але якщо загине верка, питання, а вбивати героїв наунців хто буде? Хто? Бетрайдер з напалмом? Вау. Чи, можливо, Omni-Knight? Так. Слухайте, а тут бачать начебто Windranger, Shopify. Мають відчувати цей сам момент. Ми розуміємо, що Гуннера поки що немає можливості в соло вбивати героїв. Хотілося б, але це перспектива тільки хвилинок так через 5 плюс-мінус, я думаю. Пасивненько поки що у нас гра відбувається, стараються начебто і пушать обидві команди, але при цьому всьому агресія будь-яка зупинилася у нас. На 13-й хвилині зроблено лише 6 кілів і лише 1 тисяча переваги по нетворсу на користь колективу Сяєва. В цей самий момент Shopify натискають смоук і будуть зараз переміщатися через гейт на нижню лінію, а там на нижній лінії, почекайте, скан використовується однією та іншою командою, мають зараз відчувати колектив на уші, щось тут не так, побачили, помніка, розривілися смоук і Марс звідси просто виходить на своїх двох. Да, класно вийшли в смоках, шопіки, класно вийшли, перевіряємо. Реалізація 10 із 10. Знаєте, що ще можна робити 10 з 10? Правильно, тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так, ну, бачимо, у квопи вже є Дагон. Насправді, вбити її буде вже доволі таки проблематично. Далі планує Каю та Блекінг Бар. Чому у мене в пабліках Queen of Pain завжди ігнорує Блекінг Бар? Чому так відбувається? Тут, а прям ледь не першим слотом воно рейтиться. І воно тут дійсно потрібно, тим паче... Хоча навіть і пробивати у шопіків героїв доволі проблематично. Якщо так подивитися, Тіні дуже статовий, Бруда теж статів має, плюс матиме аури, за рахунок яких її буде важко пробити. БО5, 5 годин коментування. Друзі, я з 19.00 коментував Rainbow Six. І зараз БО5 по доті ще будемо коментувати. Чесно кажучи, мене це влаштовує. Я хоч 24/7 готовий доту коментувати. Поїхали. Тімадо, блискавки має, одразу в глейпнір буде виходити. Ну, да, в принципі, можна собі дозволити. Бувають інколи ситуації, коли потрібно не рашити глейпнір, а просто блискавки, і потім одразу в блекінбар виходити. Окей, Бетіка, напад на нього, реалізація бліндагера від Гуннера пішла. Мінус Бетрайдер, літає. Тут ще йопаж на тініку своєму. Копівара в схему гризається своїми пазурями, але схем можливо вийде? Ні, все ж таки ставлять арену Марса. І це мінус 2 супорти колективу пітьми. Наунси, оце реалізація, оце смок. Отак треба грати. Шопікам явно треба вчитися грати в командну доту у свого опонента. До речі, класні глейви, це, до речі, глейви із останнього цього самого, скажу я, Crimson Witness, який за International, кривава скриня, яка там за First Blood падає безпосередньо глядачам, які на за International знаходяться, дуже дорога скриня. І от на Луну прям дуже класно вона виглядає. Ну що ж, команда Shopify зібралася разом зараз на нижній частині мапи. Буде спроба зараз задушити наунців, відзонити їх від своєї Т2 вежі на боті. Скриня кривавого очевидця. Дякую, Мегакері. Дякую. Лі фортифікація від наунців тискається.
будуть, можливо, пробувати стягувати опонента поближче сюди, там Марс, через гейти повертається на нижню лінію, бачимо, шардик є у нас в флая. 16-та хвилина, не хоче так рано віддавати свою вежу, Луна сюди телепортуватися навіть не планує в найближчому майбутньому. Марс в позиції, Марс зі своєю командою. Ой-ой-ой, знайшли Трента, одразу тосують його поближче до своєї команди. Трент розвитовується всю ворожу команду за контролю. Sonic Wave феноменальний, розкішний. І арена практично по всій ворожій команді. Юма даблкіл робить за рахунок свого Екліпсу. І Йопажа також уже звідси не відпустять. У нього, звісно, є руна регенерації. Бімом збивають йому Казблін Дагера. А там ще і Сайлент залітає. Бім-бім-бім, що-небудь. Інксвел, ай, мани не було Лиліса, все ж таки ворожого Тініка. Вимушені на відпустити, але оце воно. Оце було вомбо-комбо, да? Як в тому войслайні. Конель, вомбо-комбо, перфекто. Оце воно. Оце було воно. Хайлайтик. Хайлайтик. Ну що, феноменальна бійка на нижній лінії. І ви тримаєте свою феноменальну лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Напад на Копівару, але об'єктивно його не проб'ють. Занадто багато у Квопи, вона вже другу стрічку планети ВСУ утримує. 6 тисяч переваги в цілому на 18 хвилині за колективом Наунс. А там ще Скема бачать, розуміють, що він поставив обсервер, і одразу його зносять. Це ж тір один турік, а вже ж. Питання тільки тут не в турнірі, а, я думаю, більше в регіоні, в якому ця кваліфікація грається. Ось. Ну що, 11 тисяч на руках у Луни Planet Wars'у. Тренд планує собі у подальшому купувати саме Бліндагер. За весь день всі рекламні тиражі мав відпрацювати. А що, не можна? Не можна. Який регіон показують, той і дивимось. Ну, вночі, очевидно ж, це буде американський регіон. Поки у нас ніч, у них день. І навпаки. Луна, 15 рівень, між іншим. Слухайте, а там бачить Йопажа, він гречу відкидає, але там вже вривається Гунар, ставить арену по трьом ворожим героям, який спрацює Омнік. Гвардіан Енджел, Трент розвітувався, і там Soulbind по двом героям. Дає у нас Бетрайдер ульт по Юмі. Юма все ще живий, а демедж де? А чому Бруда не дамажить? Але Йопаж порався цією здачею, тому що у нього Amplify Damage Luna. Байбекається Omni-Knight, Тініка не відпускають. Поки що розмін 3-2 на користь колективу Наунс. І що, тут ще може Квопа не відпустити Хелскріма на Бетрайдері, як же боляче Копіварі. Там, до речі, мені цікаво, чи є уже шард у Грімстроука, чи купив він його собі. Не впевнений Копіварі. Треба допомога від Флая, Тренд зовсім поруч, в разі чого виблінковується Квопа звідси, але Брудка може підчепити Трента. Дагон дається в обличчя, Матерас такий, а що, де обличчя? Що, а це Шопіфай Ребеліон, Брудка першспел тискає, нуль демеджа просто завдається і пробує просто вийти звідси. Флай на розвороті, хоче ще трошечки поміситися з ворожою командою, але в результаті його просто віддають, Тімаду вже. Повернувся з фонтану, повернувся з таверни і вбиває ворожого супорта. Що у нас? Луна, Юма, Блекінбар. Дуже скоро буде, прям дуже скоро буде. І хоче Хюрікен Пайк собі доскейлити. Ну, власне, чому б ні? Хоча я б, можливо, Баттерфляйту взяв би. Що верка, що бруда, переважно з руки демедж завдають. А там Йопажу вірвався на Тініку зі смока, тосну поближче до своєї команди ворожого керрі. Там ще Бетрайдер ультує. А де Омніка, що з Омніком? Soulbind, боже, скільки шкоди від Копівари, даблкіл для Queen of Pain. І це мінус 3 у виконанні колективу Наунс. Причому, що бійку розпочали так-то не вони, це мужик на тіні мідовому, мідер колективу Shopify влетів першим, зламав позицію ворожому керрі, нікого вони мали були за секунду відправити до таверни, але врешті-решт вони ж самі, я не знаю, як це назвати, це настільки очевидна паска, що Shopify просто зобов'язані були в неї потрапити.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що робить копівара, до кінця не відпускає, душить, просто душить свого опонента, не дає навіть і кроку в бік відійти. Ну, Наунси в неймовірній формі, просто в неймовірній. Шопіфаєм прям дуже-дуже зле. Я не знаю, що їм робити. Луна вже випереджає ворожу Віндренджер на 2000, камон. І в цілому 10 тисяч переваги на 21-й хвилині. Це законно? Взагалі, це законно? Ой, Наунси, здається, можуть прямо зараз іти закінчувати цю гру. Але хочеться ще трошечки слотів на Луні. Я розумію, я розумію. Марс, БКБшечка, є. Просто реально демеджа на Луну просто не вистачає. Оце те, про що я говорив. Брудка, класний герой, круті аури збирає. Але якщо Верка не дамажить, хто буде дамажить? Ну, загадка Жака Фреско на роздуму 30 секунд. Ой-ой-ой-ой, підчепили Брудмазер, не відпустять її вже точно звідси, занадто багато шкоди по ній залітає, Наунси всім селом прийшли сюди, Шопіфаї мруть табунами. БКБшка є, 9-секундна, у Луни, нагадую, 9-секундна, Біркінпайк, потім, що там, Канда, да? Рошик. Ой-ой-ой, Наунси зараз із першим Рошевом підуть забирати всі зовнішні вежі свого опонента, а Шопіфаєм залишатиметься лише пробувати якось скріпскіпати, сплітити, ну, приймати файт, вони не можуть взагалі ні при яких умовах. Це не про них. Ну, нуль шансів. Просто нуль шансів. Я не вірю. А є і зля Юми, очевидно. Так, до речі, да, Лелі, у Леліса є шардик. Він його собі купив, я так, да, Торментор стоїть, купив собі сам. Супорти у Наунсів з шардами, тому є реально сенс зараз піти Торментора вбити, якщо впаде якимось умовному квапі, зайвим не буде. Зайвим точно не буде. Проти Омніка шард квапи – це must have, я вважаю. Щоб не давати йому натискати свої здібності. Ти ж все одно без Орчі граєш. Логічно? Логічно. А там Гуннер дуже агресивно заходить, до речі. Він не чекає свою команду, він просто дивиться, що тут навколо робиться, тому що треба Наунсам, як я вже сказав, демонтувати ті два вежі. А потім уже, коли всі тавра будуть спушені, заходити на хайграунд. Смокується Наунс. Луна відправила скаутить своїх ілюзій. І пачки вбивати, кріпасів, як ми бачимо, Тімадо. Досі без Блекінбара. Досі. А там є напад, одразу арена ставиться, Верка, а що ж робити, як немає БКБ, відправлятися в таверну, 50 секунд, чилить. Ну, шопіки без свого керрі, знову. Дуже агресивно Наунси відіграють, і шопіки просто не знають, що їм з цим робити. Начебто й пофармить хочеться, начебто й подефать хочеться, але коли прям так багато переваги по нетворсу у вашого опонента, важко взагалі яку-небудь відповідь зробити. Копівара солить цю гру. Нереально солить. І це західна хайграунд. Ліфортифікація втискається. Бекдор протекція працює. Шопіфаї поки що не може нічого зробити. Просто фотографують. Як падають їхні споруди, тому що Віндренджа ще 5 секунд буде в таверні знаходитися. Тетривежа впала. І якщо тетривежа падає і Луна ламає вам бараки, вони будуть падати занадто швидко, ніж хотілося би. Так, Віндренджер уже з командою, мінус ренджовий барак. Одразу Йопаш стрибає, ламає позицію Юмі, але не забуваємо, що там ще 3 хвилини буде. А Єгіс, Юма другий спел свій втискає, і це мінус. Останній барак, верхню лінію, колективу Шопіфаєв, і далі підчіпляти героїв. Шопіки не можуть собі дозволити. Ну, типу, Марса ви підчепите, демеджа немає. Проте зараз стискаються всі здібності, кліпс від Юми, там ще Soulbind від Леліса від на Грімстроці спрацьовує. Юма може зараз загинути, в принципі, але як же довго він живе, Guardian Angel, тискається від Омніка, але це вже ведмежа послуга. Від цього вже просто нічого не зміниться, і з того, що зараз буде на надруковано GG, тому що шансів шопікам як-небудь камбекати в цій грі нуль, нуль, просто нуль. Ні шансів, ні ідей, нічого. Ви щойно віддали лінію, дуже жахливо пофайтилися, і нічого при цьому не зробили, навіть Аєгіс не вибили. Я б ще подумав, але
Я думаю, тут слова вже зайві. Я думаю, тут слова вже зайві. Проте знаєте, що не зайве? Коли доводиться тримати свою лінію з офіційним спонсором трансляції GGBet. Півтори хвилини Аєгіса. Між іншим, Блекінбар. Мені здається, Луна ще досі Блекінбар 10 секунд не так і не втискала. Оп, а там спис. Прибиває до дерева Гуннар ворожого флейнера. От тобі користь від твоєї бруди на ФП. Ні, мужики, ну, я на бруді, ну, награв від сили, мабуть, за весь час ігор 50. Я розумію, що, ну, тут бруду треба через демедж було визбирувати, а не через аури. Ну, камон, ну, не на... Ну, я не знаю, я просто шокований. Наскільки очевидних речей гравці не розуміють. Причому це з нульової було сказано, хіба ні? Так, Луна вже з Кхандою. Через 3 секунди буде екліпс, і там ще цілих 40 секунд до кінця Аєгісу, і це буде точно мінус центральна лінія колективу Shopify. Немає ренжового, зараз ще мінус мілішний буде. Брати бруду і не банити Луну. Та насправді, я скажу так, що в бруду багато героїв стоїть. Ну, Свен, умовно, той же самий, може спокійно постояти. Там, будь-хто хто по області може стукати. Будь-хто. Навіть той же самий Пуч бруду може постояти спокійно. Але це вже зовсім авантюра. До речі, Свена давненько вже не бачили. Не знаю, що змінилося. Герой, як на мене, як Буслін, такий є просто... Не знаю, можливо, не мета мілішних корів. Чесно кажучи, Луна ВРК зараз ледь не в кожному пабліку залітає. Медуза. Мені теж подобається. Зараз останнім часом частіше починає з'являтися. І контрити в цілому грати проти неї доволі важко. Якщо ви думаєте, що Антіма зараз контрить Медузу, то ви помиляєтеся. Медузі достатньо просто купити Баттерфляй і якийсь умовний дисперсер. І антімага вона вже перестає боятися. Віддавати Луну плюс Трента програно. Та що сказати? Трент просто сам по собі сильний. Будь-який герой, якого є БКБ-контроль, апріорі стає дуже сильним і дуже сильно буде рейтитись, цінуватися гравцями на професійній сцені. Бліндагер у Грімстроука з'являється на Лелісі, а у нього вже і грівси. Ого, ого. Так, що ми бачимо? 29 хвилин, 19 тисяч переваги за Нетворсом. Shopify затиснуть на своїй базі, їм нічого не залишається, просто як... чекати, коли їх спушать. Я не розумію, на що вони тягнуться. Всього-навсього перша мапа у БВ5 серії. Чесно, от я не розумію. От ми спілкувалися з моїм колегою Амертом, буквально коли коментували Rainbow Six кілька годин тому. Ми обговорювали, що, да, скоріш за все, буде гранд-фінал саме Наунс проти Shopify. Питання тільки в тому, 3-0 чи 3-1 на користь Наунсів. Я не бачу жодного сценарію, при яких Shopify будуть вигравати у Наунсі. Просто нулі. Ну, просто все, ну, занадто очевидно, як на мене. Це занадто очевидно. 10-та хвилина. Дивно, чому Shopify досі не надрукували GG, тому що можна було спокійно готуватися йти до наступної мапи, але тут, бачимо, готується файт від колективу Наунс. Кліп стискається, арена була непогана, мінус Омнік, мінус Борда, там є байбеки в разі чого. Шард від Тімадо, Блекінбар Гуннар натискає, але там одразу... О! Подивіться, що відбулося за дисполи Грімстрок зі своїм Інксвелом Шардовим. Особи Трайдера, Копівара, подвомсунік вейв залетів, і Омнінайт боїться, розуміє, що або натисне, або не натисне, але навіть якщо він віддав всі свої кнопки, нічого від цього суттєво не змінилося. Тренпротектор також не шкодує свою ультимативну здібність, і Shopify на 30-й хвилині друкують GG. Да, це була дуже запекла боротьба, до кінця було незрозуміло, хто ж все ж таки вийде переможцем на цій першій мапі. 29-6 рахунок, 27 тисяч переваги всього-навсього за колективом Наунс. Ну, Shopify прям на тонесенько. Це прям на тонесенько було.
Ну що ж, друзі, йдемо на невеличку музичну перерву одразу. Прям з нульової діспелиться Віндран. Не хочу тебе тіпнути без негатива. Ага, он, значить, хто, да? Це ти, да? Слоник, слоник. Чатику, як слоник робить? Як слоник кричить? Це на бістмастері слоник. Є шторм і тусік в того шаде, ну, це при ідеальних умовах, само собою. Очевидно, що при ідеальних умовах. В глибокому лейті бістмастер все ще дуже-дуже корисний. Він дуже багато кількості контролю і шкоди буде завдавати за рахунок свого прокасту через блін БКБ рефрешер. Пу-пу-пу. Так, смокуються у нас обидві команди. Можливо, зараз на верхній частині річки буде файт за First Blood. Одразу ревіліси смокі. І відходять. От натискати смок, щоб злякатися і відійти. План надійний, як швейцарський годинник. 50 гривень на вітер, до речі, було викинуто щойно обома командами. Хто питатиме? Дум дає позицію, шторм биває супортів. Так, почекай, якщо вони будуть в п'ятьох, правильно, коли будуть файти 5 на 5, на якій хвилині у нас почнуться файти 5 на 5? До чи після того, як Дум буде фармити ліс? Тут же треба розуміти, що всім слоти потрібні. Усім потрібен фарм, плюс відштовхуватися від кулдаунів ультимативних здібностей. Тут же дуже-дуже багато нюансів, очевидно. Типу, це професійний гравець, я розумію. Не найвищого рівня, об'єктивно, Юма далеко не найскіловіший. Кор на професійній дотасцені, далеко кор не тір 1 рівня. Але може зіграти веркою в Shadow Demon'а цілком собі. Якщо він готовий до чогось подібного і дійсно в хорошій формі. Так, у нас там мінус кур'єр. У Дума неприємний початок. Але поки у Драгонайта немає вкачаної пасивки, то цілком собі спокійно можна стояти. Шопікам теж шмотки потрібні, в них Power Spike це Тіні Блінк. Ну, да, так і є, так і є. Ну і в ідеалі два слота потім, це Аганім плюс Бліндагер на Бістмастері. Очевидно. Очевидно. А там далі вже відштовхується від ультимативної здібності Мірани. Але там і кулдаун не малесенький. Це ми теж чудово розуміємо. Ну що ж, міду у нас... Шторм проти Тініка стоїть. Ну, Тінік з гілкою має спокійно перебувати шторма по кріпам, на мою думку. Shadow Demon Beastmaster проти Верки з Тускаром. Верка плюс Туск — це дуже сильна лінія, насправді. Відносно нещодавно, до речі, був цей самий турнір від Беллоні. 2 на 2 у міду, то там першу кваліфікацію якраз саме зв'язка Тускар плюс Верка виграли. Тому, якщо відштовхуватися від цієї зв'язки, то це має сенс. Навіть не зважаючи на те, що ти проти Shadow Demon'а граєш. Просто тому, що я бачив, як це працює, це занадто сильно. Занадто сильно. Що ж, Міранка скілпоінт поки що у нас залишає, як ми бачимо, First Blood'а поки що досі не було, та й навряд чи в найближчому майбутньому він буде, тільки на верхній лінії, тому що в боті статів усі 4 героїв багато, ну, Мірана просто ліп має, а от шкоди кіт наплакав, шкоди малуватенько, тому варто все ж таки тримати фокус саме на верхній лінії. Правда, обсервер про це ще не здогадується, що треба дивитись саме на верхню лінію, ну окей. Верка без мани, між іншим. Гуннер просто буде АФК фармити. Два брусочка є, далі в фейзи. Мейбі навіть мідас собі візьме.
Але це не точно. Кайфові на наунс. Ну, кайфуй, друже, кайфуй. Але в разі чого я попереджав, верка щодо демона це руїна. Якщо що. Стан, ДК, отримує дум. Боже, там ще стріла залітає, але ну, де демедж? Де шкода? А її нема. А її просто нема. Що ми тут бачимо? Ой, Тусік загинув нам. Shopify Rebellion відкрили рахунок. На свою користь уже на четвертій хвилині. А там ще на нижній лінії Doom загинув. І Shopify Rebellion уже летять попереду з рахунком 2-0. Тримаючи свої лінії, ви тримайте свої разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Говорив я, що ФБ на топі буде. ФБ сталося на топі. От і все. Так. Йобаш. Боляче, боляче у нас тут. І одному іншому, але скоро будуть ультимативні здібності. Четверта хвилина. Ну, до Power-Up Run ще далеченько. Але супортом обох колективів варто бути готовим до того, щоб переміщатися в бік центральної лінії, в разі чого. Ну, Гуннер взагалі шкоди не відчуває, чесно кажучи, з двома брусками, 1100 хп, що ти йому плануєш тут робити? Ні, в лейті, Doom, очевидно, дуже сильно, сильний буде. Явно буде набагато сильніший, аніж тінік ворожий. Стріла від Скіема. Ну, що це? Ну, вони гладять його, ну, вони його не стукають, вони його гладять. Так, що демон, Disruption дав на верку, Юма, на Вінрані вийшов звідси. І схоже, що у колектива Наунс є певні труднощі на верхній лінії. Їм уже набагато важче її стояти. Хтось знайде, зараз 33-й грає в тундрі. Там же анонсів багато було. В мейнкастерській, до речі, знайдете посилання на телеграм-канал мейнкасту. В описі під трансляцією. Ой-ой-ой, тут ще перетяжка від Скіема. На верхню лінію пробує. Тускар сейвить свого кора. Верка так-то вижила, але сам він відправляється до таверни. Опа, ось і йопаж. В спинку виходить гречку. Хотів, звісно, ще й влучити по верці, але вона на Віндрані вийшла звідси. Дуже багато зараз часу наунси виграють. І ще й можуть Аматерасу віддати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мінус Міранка, мінус Слоник. І ось тобі розмін 1 в 2. Але все ще наунси програють по рахунку. А власне і по нетворсу також дещо трошечки поступаються. Де посилання? Слухайте, а реально нема? Ні, є. Мейнкастерська. Так і називається, ні? Да? Так і є. Так і є. Ладно, я на всякий випадок зараз продублюю. Чатик. Ось. Ой-ой-ой, якось дуже гучно це було. Оп, мінус Драгонайт. Ще й форму свою щойно витратив. Неприємна новина. Відбувся розмін, і він точно користь колективу наунців, тому що вони вбили ворожого кері, але віддали всього-навсього Тускара. Так, Doom, п'ятий рівень, досі без ультимейту. Весь цей час, поки відбувалися файти на верхній лінії, Драгонайт стояв і фармив нижню. Отримав собі ультимативну, але реалізація поки що слабесенька, слабесенька. Йопаш. О, там ухилилися від стріли Мірани. Непоганий смолбол від Тускара. Йопажу дуже бачу планхітпоїтів, втрачає почівку від Снепфайр, ховає ще демон свого мідера. Але чи допоможе, чи надовго це виграє часу Верка. Ну, розумію від Наунса, що не вистачає шкоди по тініку, тому вони просто розходяться звідси, як в морі кораблі. Цікаво, як паляниця зіграє з умовними наунсами, талонами чи ажур рей.
Важко уявити, чесно кажучи. Дуже важко. Але, ну що, добре, що вони є. Так, 8 хвилина, рахунок 5-3. Макуорі з Shopify, бачимо на першому місці по нетворсу поки що саме Beastmaster утримується. Цікаво подивитися, чи він дійсно класичний білд для себе обере, чи можливо щось якесь екстравагантне, таке як бруда з аурами з минулої, яка нуль імпакту зробила. Ще б навіть джуніор тренера. Ну, навіть джуніор не просто так джуніор. Але віри в них у мене точно більше, аніж в основний склад. Так, знаходять вардики, хелскрім. А там уже і залітає стріла від скема на Мірані. Як же боляче флаю, сноубол він натискає, але навряд чи вийде вже звідси. Його не відпускають. Да, шкода, звісно, флая. Але нічого вже не поробиш. Колектив Shopify стараються стакатися більшістю, забираючи ворожих героїв. Що у нас Драгонайт знову форму тискає, буде через Мейджлер тут відігравати, ПТ-шечка в нього присутня. Дум має ультимейт, але він розуміє, що він не проб'є Драгонайта. Не проб'є елементарно. Ой-ой-ой, Копівара, задержив Старшторм, спробував зараз агресію якусь зробити в бік Мірани, але вона просто використовує ліп. Дійсно буде Мідасик у нас на думі. Я просто пальцем небу якось сказав, що можна Мідас зібрати, він реально Мідас збирає. Опа, а він з'їв Гарпію, яка дає тепер думу активний скіл блискавку. Дамажить вона, ой-ой-ой, дуже боляче, але і мани коштує немало. Не варто недооцінювати цей спел. Буде багато стілити на думі за рахунок цього спела. Копівара просто фармить ворожий ліс, але зараз на нього може бути напад. У нього хаста в ботлі, тусік поруч, пос, ну майже задовжив шкоду, але anyway, нічого критичного в цьому немає. Хочу зараз, можливо, наунце спробувати зіграти саме під дума, щоб реалізувати його ультимативну здібність. Тому що Драгонайт все ще стоїть на боті, тримає свою лінію, і ви тримайте свою разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так, арканці у Бістмастера є. А, слухай, так у нього 3 четвертих аганіма. У нього на 15-й вже точно аганім буде, якщо не раніше. Жорстко. Наунцем терміново треба Бістмастера зупиняти. Каста, шторм, також під смоком. Можливо, зараз скан, а немає сканів у наунців. Що ж робити? Просто в наглу заходити під смоками, бачите матерасу. А будуть телепорти, є телепорти, але занадто пізно. Там не було шансів вижити у Бісмастера взагалі ніяких. Чи Шоудемон дуже серйозно підставляється, Штом звідси виходить. Так само, як і Снепфайр. Прилітає Йопаш сюди, але на цьому, власне, його користь закінчується. Скем має стрілу, Лотус крадеться, стріла влучає по Шторспіріту, Гречка. Можна спробувати ТОС жахнуть. Ну, Копівара натискає просто телепортацію і летить до таверни. До таверни, на фонтан мається на увазі. Живий, цілий та неушкоджений. Так, Леліс на міду разом з Флаєм. Бачить Тімаду, який форму натискає. Ну, а що? Що залишається? На Драгонайті ти нижню лінію не спушиш, тому що там Дум постійно стоїть. А мід якраз вільний. От він і прийшов міду пушити Т1 вежу. На пару зі своїми супортами, які на підстраховці тут, і Йопаш на Тініку. 20 хвилин, мінус центральна лінія у колективу Наунс. А що ми можемо тут ще підмітити? А те, що Бістмастеру летить аганім. 13 хвилина, да, дійсно. Раніше, ніж я думав. Юма тікає просто звідси, розуміє він, що по його душу сюди вже всі, вся ворожа команда бігла.
Також нагадую вам, друзі, що там паралельно на першому каналі Dota 2, ніж підкреслення Майнкаст, грають Біскости проти Тім Васка у БО3 протистояння за другий слот на Dream League 24 сезону і коментує Фенрір. Тому також не соромтеся фоловитись на той канал, вітатися з коментатором і насолоджуватися нічною доткою в американському регіоні. Ну що ж, Мейслеєр Драгонайта є, 1000 гривень зверху йому десь треба наколядувати, щоб Бліндагер отримати. І Шопіфай, не втрачають часу, одразу йдуть забирати Рошана. Да, заганімо Бістмастера можуть собі дозволити цілком. Ага, Бліндагер Йопажу летить уже в кур'єрі. Так, Дум з Мідасиком, це нам зрозуміло. Пайпу планує собі купити. Добре, добре. Матумба, Міракл, Сумаїл, GH, свої часи. Ну, Матумба, ми знаємо, куди подівся. Можливо, навіть повернеться колись на професійну сцену, хочеться вірити у це. Матумба дійсно був дуже-дуже скіловим гравцем, за яким цікаво спостерігати. Аганім... Ой, Аганім, а Єгі забирає собі Бістмастер? Без блінка він вирішив просто так от за Єгісом піти активно грати зараз зі своєю командою. Мені здається, ліпше було б віддати Тініку, а самому далі ліс фармити. Так, тут зараз буде напад на Бістмастера. Зараз із нього шудесенько Аєгіс виб'ють, і ось він вибивається. І просто наунці відходять. Вони хочуть далі продовжувати файт, розуміючи, що трошки здібностей витратили, деякі скіли на кулдауні. І Шопіфай зараз сюди підтягнуться, тому свою справу вони зробили, тепер трошки менше будуть переживати з приводу того, що буде відбуватися в майбутньому. Копівара виходить звідси, нема контролю на шторма поки що, як ми бачимо. Мужик на Драгонайті вирішив ігнорувати Орчід який-небудь. Просто бере собі Блінк Дагер. Так, там напад на Тусіка. Ну, шансів вижити у флаї не було, і слово взагалі. Занадто агресивно Шопіфай стараються зараз відігравати, але наунси не підставляються. При цьому всьому 16-та хвилина, рахунок 7-5 на користь Шопіфаю. Барабани скоро будуть у Міранки. Невже Шопіфай далі будуть пробувати якось заходити, брати під контроль ворожий трикутник? До речі, жодного ультимейта від Дума досі не бачили ми. Жодного. Драгонайт на першому місці по нетворсу сидить. На більш ніж на 1000 обганяє ворожого керрі. І ось він Бліндагер у Бістмастера. Можливо, зараз на центральній лінії буде файт. Можливо. Використовується скан від колективу Shopify Rebellion. Ні по кому він не влучає. Анаунси стараються два супорта плюс кор відігравати. Верка взагалі в іншій кітці мапи фармить. Можливо, по неї скоро підуть. Можливо, її будуть пробувати шукати. Верка через... А, на лінію просто виходить. Я думаю, вона зараз буде пробувати через гейти бігти на бот. А там варди стоять. І Верку зараз будуть ловити. А Верка вже ультимейт свій використала. І Йопаж гречі не влучає. Який шок. Я не знаю, він... Скільки разів старається поверти цю гречку дати. А Верка просто на вінрані виходить. Ну що ж, маємо що маємо. Глейпнір на 17 хвилин. Це хороший насправді таймінг для керрі Верки, яка не топ-1 нетворс по мапі в цілому. Мейдж
Witchblade плюс Blackenbar. Скоро, да, там зараз напад буває на Тусіка. Пробував він просто задебардити, але по ньому знато багато шкод залітає. Має виживати Штормспіріт. О, який сноубол феноменальний від Флая залітає. Леджевий Штормспіріт. Копіювара виходить звідси. Дум розультовується. Одразу Морті Маркісаси від Снепки, яка тільки-тільки зі стану стріли вийшла. Мінус Демон. Раз він поки що 1-2. Шторм вийшов. Можливо, зараз повернеться. А там Гуннер даблкіл організовує. Мінус Бістмастер. Офлейнер колективу Шопіфай Ребеліон. Тімадо може спробувати не відпустити просто Гуннера звідси. Проте сюди ще й Опаш підтягується. Тосає. До своті мета обличчя Глейбнір. Подом героєм непоганий. Він рейнджер. Зв'язочка. Трошечки не по тому, але в будь-якому випадку наунці великі молодці, тому що щойно вони чудову бійку змогли прийняти, де віддали одного лише Туска, який максимум витиснув просто із себе, видавив, щоб максимально виграшну ситуацію для своєї команди зробити, і при цьому вбили трьох ворожих героїв. Фантастика. Просто фантастично. Те, що я бачу. А бачу я те, що основний спонсор трансляції GGBet. Любі друзі, тримайте свою лінію разом з ним. Крімсон. Крімсон подальшому планується у нас у Бістмастера. Хочеться БКБшку на копіварі дофармить. Мужик, куди ти вилазиш? Одразу розлютовується і просто тікати. Просто тікати. Розумію, що там ман зараз закінчується у нього. Копівара мансує, старається, тікає уже мама терасу. Третій, четвертий раз замахується, щоб дати ультимейт по ворожому мідеру. Копівара залишається без мани повністю. Трьох сосна губиться, стан тіма додає. Ну, шторм уже, на жаль, звідси точно не вийде. Наунси не встигли допомогу своєму мідеру. Верка з боту виходить. Хелскрім. Буде Глімер собі купувати. А там ще й Дум підставляється. Флай зовсім поруч. Він може засейвити в разі чого. Це не є якоюсь проблемою. Шарди Тусік викидує. Волрус Понч. А ось і форма Драгонайта, котра закінчується. Верка тут. А чого не бояться, я не розумію. Один Тімадо стоїть. Ну, взагалі, на Гуннері можна було і піймати стрілу, щоб снепка далі розультувалася. Але вони налякані, наунси, от оцей сам мув, який ви щойно бачили, вони просто переляканими очима дивляться на цього Драгонайта, який, ну, все віддав і стоїть як мішень. А вони бояться йому що-небудь зробити. Ну що ж, 20-та хвилина, і Shopify Rebellion вирішили одразу піти забирати Торментора. Цікаво, кому шардик випаде. Чи Мірані, чи Shadow Demon? Угу, це ж таки Мірані. З ким подякував своїм тімейтам? Насправді, і Наун, це зовсім близько до свого Торментора. Можу спробувати якось зібратись на нього. Що Міранка, барабани є. Транквіли є, небагато догрейжених барабанів можна. Там лише рецепт купити по-хорошому. Так, я так розумію, Флай залишає віздом Кунда. Дійсно, копіварі залишає. Сюди вже ще плюс два гравці наунців підтягуються, і буде мінус Торментор. Такому б не віддали дуже корисний Байшард. Падає він Тускару. Ага, зрозуміло. Блінк є, Яша присутня, далі Синджа для Драгоннайта. Зверху щось на ДПС, і цьому Драгоннайту вже важко буде що-небудь зробити. Що в нас Дум? Ну, реалізацію одного ультимейту ми точно бачили, коли він біля свого трикутника ультонув у Shadow Demon. І зробив він тоді якраз даблкіл та ще й вижив. Тікаючи з-під ворожої Т1 вежі, смокуються наунси. Але у них немає інформації з приводу того, де знаходиться їхній опонент. І смок, вони, скоріш за все, натисли на ворожому барді. Тому що там якраз стояв обсервер. Верка не шкодує свій ультимейт. Взагалі ні на що. Розуміючи, що кулдауни те, що дуже великі. А Блекінбар треба дофармити вже якомога швидше. Тому
Його бажання оп-оп-оп, напад одразу, Дум розлютовується, греча від Йопаша була подом героєм використана, Пайпа натискається, а там Садвін Драгонайт кудись залетів, Гуннер пробує вийти звідси, але одразу йому збивають телепортацію, дізрапшеном Шедов Демона. Схоже, що звідси вже колектив Шопіфай не відпустить, окрім Туска, також і ворожого Дума. 22 хвилина, рахунок 8-11, 2000 переваги по нетворцу на користь колективу Шопіфай Ребеліон. І ось вона, Сенджин Яша. Не знаю, Наунс начебто непоганий напад планували, але трошки спіткнулися. Подобається, як Юма зараз грає. Ну, не знаю. Типу, я б не сказав, що він прям слабкий, але я б не сказав, що він прям сильний. З приводу команди... Не знаю, важко щось сказати, тут все дуже-дуже індивідуально, там, до речі, мінус Віндрейнджер щойно була, дофармила Верочка. Те, що хотіла, але Флай вижив, Флай вижив. Да, плюсую, для Шторма не найліпша гра, але це поки що. Він ще дофармлює свої артефакти, щоб подальшому якомога більше контролю видати. І Верка задамажила. Monkey King Bar планується у Dragon Knight. Ну це мені подобається. Це мені дійсно подобається. Якраз артефакт на ДПС. Той, котрий я так просив. Так. Обсервер, ти тут? Так, там начебто напад планувався на Йопажа, Ліфай Демешуна від копівари втискається, зрабуючи пляти Тініка. Чи би Хелскрім зараз сейвити свого мідера? Ай, не засейвив, боже, Хелскрім, Лімер на себе натискає, ховається сам. І навряд чи вже звідси вийде, Волос Панч, Скатербласт і Наунс виграють цей файт, не віддавши жодного свого героя в розмін на двох ворожих. Чи вбили ворожого мідера? Взагалі супер чудово, але ви подивіться, Тінік — це серед корів останній нетворс, буквально. Ну, типу, я не хочу говорити, типу, якось індивідуально, хто слабкий, хто не дуже. Просто це не тір один рівня команди в цілому. Якщо так дивитися, що Shopify, що Наунси. Коли ми останній раз взагалі які-небудь дійсно... гідні результати від цих команд бачили. Я, ну, не пам'ятаю. Десь там, знаєте, для цих команд гідний результат не відлетіти в першій стадії турніра, зайнявши там 12-15 місця. Ось, оце, типу, для них уже гідні місця, вважається. Тому для мене особисто ці всі команди і гравці в цих командах поголовно слабкі. Наунс дворазових чемпіонів та в плей-офф вибили, алло. Ну було таке, да, було. Раз в рік і палка стріляє, як говориться, а тут вистрелили по Тускару, відправили його до таверни. Ну що ж, Shopify забрали у нас Рошна. Тімаду дістається Аєгіс. Це вже другий Аєгіс для команди Shopify. Але перший для Драгонайта. Минулого разу вони віддали Бістмастеру його, який протримався в кращому випадку аж цілу хвилину в нього в інвентарі. Так, Шторм дуже агресивно напав на Скема на Мірані, але треба тікати звідси, немає демеджа. Верка у беклайн залітає, Юма, натис ультимейт і просто в молоко. Просто в молоко, демеджа поки що немає, Shadow Demon розультувався. По верці загинув Бістмастер, і Юма натискає Блекін Бар, пробує просто вийти на ТП ауті звідси. Проте Шторм дуже-дуже битий, хаста, і тікати. На себе Леліс вирішив просто трошки уваги звернути, розуміючи, що він вже звідси не вийде, але треба дати вийти хоча б своєму тіммейту. Можуть щось наче, але стабільності поки немає. Так і не буде, друзі.
І що потім відлетіли дві гри по 2-0. Ну я ж вам говорю, це типу як із цими було. От згадайте, як спіріти. Грали групу, да? Перше місце в групі. Наступний день оба програли серію і впали в нижню сітку. І там одразу покинули турнір. Хоча здавалось би, щоб спіріти першим вилітали з турніру. Камон. Ну, слабко віриться. Але так і сталося. Так і сталося, до речі, за проказ. Шторм від Кіс. Це було жорстко. Це було дійсно жорстко. І зараз із Тініком варто рахуватися. Зараз у колективу Shopify Rebellion Power Spike. Ай-яй-яй-яй. Думаю, час доєднуватися до своєї команди, я вважаю, по-хорошому. До речі, ну, жарт з приводу ББ оцінив. Є трошечки сенсу в цьому. Тим не менш, бачимо, Тімадо під своєю формою дракона заходить уже на ворожий хайграунд на 28-й хвилині. Половину тавера він пробив. Ні, ну, камон. Ну це ж не серйозні команди у будь-якому випадку. Давайте якось здоровим поглядом дивитись на речі. Ну це навіть і не близько рівень якихось там умовних Team Liquid, правильно? Навіть і не близько. Може в команді є сильні гравці, але це не означає, що команда може стабільно хороші результати які-небудь показувати. Гравці можуть в пабліку мати дуже багато рейтингу, але при цьому вони дуже нестабільно грають на професійній сцені. Боже, вони реально бачать Мірану і повз неї ледь не пройшли. Там ще й Опажа побачили, його треба чіпляти обов'язково. А вони бояться, мужик на Юмі, ти чого боїшся? Чого ти такий переляканий? Пробує Опаж тут якось забайтити ілюзіями, але все ж таки знаходять на Оунсе справжнього мідера колективу Shopify, мінус Мірана, мінус Тінік, і на Оунсе зараз можуть спробувати навіть трішечки щось попушити. Скільки там до кінця Єгіса залишається? Насправді не так багато, можна спокійно перечекати. З Нішою 1-5 зіграли б нічию. Але при умові, якщо Ніша буде грати на Лондруїді. Ну, щоб чесно було. Чи на Міпа. Чи, можливо, навіть на Міпа. 5 міпарів, 5 іграців у рожі команді. Чом би ні? Боляче, Шторму має виживати. Копівара не встигає сюди Бістмастер дати свій ультимейт. І 30 секунд до кінця Аєгіса у Драгонайте залишається. Всього-навсього. Всього-навсього. Отакує. Просто знову ж таки, от ми зараз дивимося, нагадаю, я далеко не першу і не другу кваліфікацію у південному чи північному регіоні Америки коментую. Тут, в принципі, картина завжди одна і та сама. Практично одна і та сама. Герої, які у Південній Америці лутають усі ці кваліфікації. Наунці у Північній Америці лутають усі кваліфікації. І, типу, якщо в своєму регіоні вони дійсно показують хорошу гру, коли вони приїжджають на лан і вже там з'являються команди із Європи, із Китаю, дійсно команди високого рівня, там ні наунси, ні героїки прям якихось неймовірних результатів показати вже не зможуть. Так, 15-13 рахунок уже на 31-й хвилині. Друзі, 21 тисяча нетворсу у Драгонайта. Він до своєї стелі вже потихеньку дозвизбирується. Але не забуваємо про те, що там є Мірана, її оцей дуже-дуже бридкий ультимейт, який дає дуже серйозний баф Драгонайту, напад одразу на Шторма, він виживає.
Рахунок Тускара, неймовірно, Бісмастер ультує по Дум, але це найгірший таргет, якого ти можеш на Думі ультонуть Дум, дає в свою чергу ульту Бісмастера, який уже всі кнопки свої віддав. Теж не розумію, на що Гунар це зробив, можна було просто в інший таргет відкинути або просто поберегти, все одно б нічого не змінилося, абсолютно. Драгонайт. Далі хоче пробувати ловити ворожих героїв, тут наунси все ж таки виживають, нікого не втрачають. Непогано, непогано наунси, але помилок дуже багато щойно було, я їх усі вам озвучив. Так, Копівара, Аркейн Руна на ньому все ще активні, у нього є гем та Блекінбар 9 секундний, досі, як... досі присутній. Пробує зараз Тініка розім'яти, Тініка просто на кліф закинули, але у нього є Бліндайгер, не забуваємось, тому зараз він... зліза звідси. Рівень Наві та Паляниці, ну, отут уже важко з тобою не погодитися. Тут уже прям по ділу сказано. Ой-ой-ой-ой, Юма! Виходить на телепорті звідси. І що? А дорожче на 40 секунд основного таймера. Проблема наунців, дивіться, в чому зараз полягає. Дивіться, в чому зараз полягає проблема наунців. Зліва демеджа, в принципі, не те, щоб дуже багато, але вони дуже статові герої. Що Драгонайт, що Бістмастер, що той же самий Тінік. Вони по триках плюс ХП мають. А справа демеджа, ну, тільки у Верки є, об'єктивно. Тому, да, треба щось вигадувати, треба щось вигадувати. Якось іще, можливо, лінії зафармити, потримати, а ви тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. До речі, 3-4 хвилина, і тут тільки остання Т1В колективу Shopify на верхній лінії падає. Ось тільки-тільки зараз. Довгенько вона жила, але її час також настав. Будуть шопіки зараз ворожого турментора забирати, Шартик дістається у нас Йопажу. Так, наунси, сапіки повернулись на базу, будуть пробувати дефати, але потреби в цьому поки що, як ми бачимо, нагальної немає. Шторм кріпскіпає. А хоче, що він собі? А, у нього є гроші вже на грейджений Вічблейд. Ой-ой-ой-ой-ой, пробували щойно шторма підчепити, але походу чіплятимуть зараз Гуннера. Блінк, ТП аут, стріла, не влучає, і просто подивіться на цей ганг-загін від колектива Shopify Rebellion. Перевірити вардик, ну це той, хто пінганув, що він тут вард перевірить, геній об'єктивно. Унікальний склад. Друзі, якщо так розцінювати, я знову ж наголошую, неважливо, скільки у вас рейтингу. Он у кого там, начебто у Ватсона і мейн, і кілька смурфів в топ-10. Ну, типу, у нього на мейні топ-1 Європи, да? Ладера. І смурф у нього топ-2 цього ж самого ладера. І де його результат на професійній сцені? Ну де? Не дивіться на кількість ММРів, вона нічого не вирішує. Вирішує все лише командна гра, тому що дота такою і являється. Ой, дуже хороший лотус на шторма, що він залетів. Тімадо, Блекінбар, Елдер Драгон форма також працює. Мінус Мірана, два сапіка обох команд зараз байбекаються. Верці дуже боляче, забагато контролю вона отримує. 90 секунд без свого керрі, наунси будуть, а там ще й немає байбеку. Дуже сумно дивитись на подібне виконання від Юми. Флай сейвить свого тіммейта. Бісмастер, ульти в нього немає, тому що він її витратив буквально на початку файту на Віндренджер під її БКБшечкою. Копівара ухиляється від стріли, але від стан Драгонайта дуже важко ухилитися. Флаю на Тускарі. Ну і це мінус 3 у виконанні Shopify Rebellion. Загинув у нас Туск після байбеку. Ні, гра дуже цікава. Дуже цікава. Варта цього регіону, скажімо так. Важко не погодитись.
тут прям до кінця не зрозуміло, хто ж все ж таки вийде переможцем на цій мапі, адже не за 37 хвилин фарму у команд досі немає відповідної кількості артефактів. Верці ще фармити і фармити, фармити і фармити. Коли вона нафармить, що ж тоді може статися? Можливо, навіть Shopify програють, коли Верка нафармить. Але цього разу бачимо вже третій Аєгіс знову для колективу Shopify Rebellion. Там Аганім із Рошна випав. А кому віддали Аганім? На секундочку, начебто Beastmaster забирав, якщо не помиляюся. На Америку стрімно стало прикольно дивитися. Ну, майже як паблік, до речі. Майже як паблік. Якби Doom не вмірано, можна було б пограти. А так Гунар тільки на СК норм був. Та насправді у нього... Не знаю, раніше він краще на Думі виконував, ніж зараз. Щось прям взагалі не у формі. Силовий блінк на Драгонайта. Оце я розумію склад легенди одні. Угу. Так і є, так і є. Склад дійсно чемпіонський. На перемогу на наступному The International. Не варто їх недооцінювати. Ой-ой-ой, на штормі вийшов. На телепорті звідси. Подивіться на кількість нетворс у Драгонайта. Він більш ніж на 10 тисяч перефармлює ВР-ку. Більш ніж. Це між іншим, да, керрі якого нахвалювали. Керрі гравець з нікнеймом Юма, якого незаслужено кікнули зі складу Нігма Гелексі. Не розумію навіть чому. Три хвилини до кінця Аєгісу у Драгоннайта. І колектив наунців зараз буде просто затискатися на... Куди ти... А що він показує нам? А, таймер. Прошно. Просто затискаються на своїй базі. Наунси розуміють, що вони вже нічого Драгонайту не зроблять. Плюс у нього тим паче зараз Аєгіс. А там Beastmaster скоро вже в стелі упреться. Насправді він вже упирається. Він уже п'ятислотовий. Типу йому з'їсти Аганім та купить рефрешер. І норм. І достатньо. Наун сильніші. Слухай, можливо, як команда зараз так. Можливо, як команда зараз так. Ой-ой-ой, там рор дають по Думу. Всією командою Shopify Rebellion сюди прилетіли, щоб бити ворожого флейнера. Там Юма розультовується, подивіться. Ого, там дуже багато демедж залітає у нас по Драгоннайту. Що відбувається? Драгоннайт ультує, тіма до величезні проблеми, як і у Юми. Юма загинув, а Драгонайт досі притомний. Тіма до. Далі просто фокус своєї агресії зміщає на ворожих супортів, підтягується сюди ще з кем, кидає стрілу. Один в чотири розмін, і схоже, що це GG. Тому що не бачу більше можливості колективу Наунс якимось небудь чином тут дефатися. 20 тисяч переваги на 40-й хвилині. Виглядає кінцево, і дійсно Shopify просто йдуть в Т4 вежу. Розуміючи, що там байбеків немає. Просто немає байбеків. Да, наунсом може друкувати, і вони це і роблять. Ну що ж, така от вона була друга мапа цієї B5 серії. Поки що у нас рахунок зрівнюється на... другій мапі, тепер він стає 1-1, на першій Shopify програли, а на другій, як ми бачимо, ось вони змогли дійсно зробити щось неймовірне. Є Bristleback у фронтлейн, з сапом нема з ким грати, як по мені. Теж правда, теж правда. Ну, типу, з землею мали б грати. Але мені здається, там синергія така собі, чесно кажучи.
І тупо, типу, від схема. Хейтери, хейтери. Два брусочка. Планується. Зараз ДК може ефектів ДПС не вистачити без Мірани. Теж логічно звучить. Теж логічно. Ну, точно краще без Мірани грать наунсом. Краще її забанити від гріха подалі. Бо це буде зайвий головний біт для них. Де б вони знаходились, просто тисне кнопку і дуже швидко бафає своїх корів. Так, Луна класичний білд через режений стік. Нічого неймовірного ми тут не побачимо, проте може бути бійка на верхній частині річки зараз за руну. Ні, вирішили наунці не ризикувати все ж таки. А тут у нас агресія на Тімадо відбувається, Брістлбек з колючками. Ай-яй-яй-яй-яй, Леліс. Заруїнив, заруїнив. Погані шарди. Саппорти зліва — це просто щось чимось, це з якогось мульти всесвіту. Типу, я бачив супорта Вісаджа, це непогано працювало, але не факт, що... З ким на думі? Супорт Вісадж, да? П'ятої позиції. Хтось із китайських, почекайте, хтось із китайських команд, я начебто навіть коментував цю гру. Ні, це було екзекрейшн, точно, це було екзекрейшн. Боже, він кур'єра не контролить, боже. А скільки в нього ранг, до речі, мені цікаво. Щоб я так контролював кур'єра? Не дай Боже. Да, це точно був екзекрейшн, я тільки не пам'ятаю, який нікнейм у їхнього супорта, це точно був гравець п'ятої позиції. От він прям Вісаджа декілька ігор підряд брав. І це класно працювало. Але очевидно, що він його і тренував багато. Можливо, Shopify таки надивилися, отримали натхнення і думають, а давайте і ми повторимо. І я так хочу. І я так хочу. Так, боляче Брістлбеку, Гуннар практично все обличчя втрачає тут. Не забуваємо, що проти Брістлбека треба купувати стіки, Вісаж сам по цій причині на перші гроші стіки не купив. З ким шарить, скільки він ролей змінив за кар'єру? Не знаю. Скільки в нього титулів, до речі. До речі, мінус Брістлбек. Мінус Брістлбек на нижній лінії. Тімадо на Драгонайті утримав свою лінію, і ви тримайте свою разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Повертається Гуннар у нас на бот. Да, перший, ну, на початку Брістлбеку буде доволі проблематичненько, тому що потрібні початкові артефакти і рівня хоча б трішечки. Титул чемпіона Neon eSports. Ого, ого. Хто такий цей ваш Neon eSports? І де він зараз? Не звернула тут на омніки в банах, чи вони просто що, кайфу? Ні, очевидно, що вони в бані постійно. Нага — це завжди пріоритетний бан. Причому три мапи поспіль. Ось. Так, в Тімадо мінус кур'єрчик. В міду певні проблемаси у панельєра присутні. Земляний спіріт набагато більш статовіший, ніж пан Гольєр. І шкоди в нього з руки також більше. Ну, ну так, це він. Це слоник. Це слоник. За Shopify грає. А ви тільки зараз побачили. Я же ще на першій мапі озвучував. А вас, можливо, не було. Ну нічого, нічого.
Такі от справи. Бріслабек розуміє, що йому треба вже за вежу йти. Тому що Драгонайт свою пачку тримає під тавером. За рахунок чого дуже добре може ласт хітить і добувати кріпів. А тут напад на Луну відбувається, ліфортифікація від Шопіфаю утискається. Ой-ой-ой, я з кем дуже боляче. Хто кого, каже Наунс. Хто кого? Мінус ворожий офлейнер. Дум до таверни відправляється, зрівнюється у нас рахуночок. Ну, Хелскрім хай тікає. У будь-якому випадку контр-агресія відбулася. Шопіфаї повірили у власну безпокараність. Навіть не посоромились гліф-фортифікацію втиснуть. Щоб потім з пізіром тікати з-під ворожої вежі. Браво, Шопіфай, молодці. Оце я розумію. Люди ролі змінюють. Оце вона. Сильний вихід від візажа. Дуже потужний, я б навіть так сказав би. ДК, четвертий рівень. Поки що соло проти Брістлбека стоїть. Ну, з фармом у нього проблем не має бути, проте наунси. Три героя зараз топі сидять тут. Shadow Realm у Дарквіловки. Тому так було так легко її не вбити. Шрадами закривають. Хелскрім отримує гранатку. А збити? А збивають. Каст телепортації. Копівара уже разом з командою. Вбиває. Земляний спіріт ворожого супорта. А Гунару теж дуже-дуже боляче. Про це виживає на тонесенького. Там хітпоінтів 50, мабуть, від сили було. Всього-навсього. Ні, за вісаджем не піде. Просто варди поставив, але зняти їх не буде якоюсь проблемою гравцям Shopify. Бачимо, з'являється у нас урна у Ur Spirit'а. Просто хвилина, зараз лотуси будуть забиратися. І павера пронака. Лай, шилдруну забрав. Тут 2-1 з Північною Америкою. Погоджуюсь, звучить максимально логічно. Тут навіть і сперечатись не хочеться. Тут прям максимально точний предикт. Окей, там напад на Лунера, дуже боляче йому. Три герої Шопіфаю, покотився пан Гольєр, буде зараз ультою своєю. Ламати обличчя Брістлбеку. Брістлбек до таверни відправляється, відміняє телепорт. Супорт колективу наунців, даблкіл для Тімадо. Мінус ще й Тускар. Зараз буде полювання за віздом рунками. З ким? Розуміє, що, скоріш за все, не встигне забрати, проте почекайте, ні, часу більш ніж достатньо, тут ще плюс 2 гравця Шопіфаю, можуть просто нічого навіть не відпустити звідси. Стан від скема, ай-яй-яй, дві віздомки для колективу Шопіфаю, там ще й опаш зараз загине, котрий тільки-тільки сюди прилетів після телепортації, скема також можуть не відпустити. Мінус вісаж, почекайте, що відбувається, наунси вас що, підмінили? Неймовірні мови щойно виконують вони. Брістлбек, бачимо, другий замакшений. Два брусочка в нього є, летять йому арканці. Дуже агресивно зараз старається відігравати. Тим паче сюди підтягується ще й Леліс. Телепортація від Дума. Стан Драгонайт дає по ворожому Тускару. Скем 5 рівень, в разі чого закривається Леліс шардами. І наунси звідси спокійнесенько відходять. А Луна фріфармить. А Луна в цей сам момент фріфармить. Але відставання все ще дуже відчутне. Драгонайт має на 500 гривень більше. В плані фарму. Ой-ой, а тут Луна з екліпсом приходить. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, Драгонайт не захотів віддаватися саме Луні. Дав їй стан в обличчя. І добивав його вже Тускар. Ну, як є. Тим не менш, зупинили фарм ворожого керрі. Луна зараз має повертатися на свою лінію. Сам момент там паралельно дуже сильно пробивається. Тоді вежа Шопіфаю на нижній лінії. А ні, все ж таки Луна вирішила допомогти своїм тіммейтам пошвидше зламати цей тавер. Буде Драгонленс, а потім Манта Стайл визбируватися. Чесно, не знаю, в чому ідея насправді цього саме Драгонленса. Оверрейтед Яши.
На Луну. Мені здається, Яша все одно наче більше має тобі давати, аніж Dragonlance. Ну, окей. Просто мені ніхто так досі і не пояснив, чесно кажучи. Так, що так. Колись Йопаж і Скем грали в Neon Sports разом в СІА-регіоні. І що тепер? Не знаю, американське громадянство отримали, чи щось типу того. Casual last hit від супорта. Да. Це от ваш класичний сап. До речі, Doom не шкодує ультимейт по Брістлбеку. Навряд чи вже відпустять. А це ж Марк Лемет на Брістлбеці. Це ж Марк Лемет. А його не наздоженуть. І він житиме. І він житиме. Шок-контент. І він ще й вижив. ДВшку звідси можуть не відпустити. Дуже багато шкоди залітає від Копівари. Покотився. Продовжує дію свого ультимативного. Ну, але дуже жадібно, чесно. Прям дуже жадібно. Ну, вбиватися в Dark Willow, будучи мідером колективу Nouns, така собі ідея. Тим паче ти третій Нетворс на мапі. Юма, My Dragonlance. Знову лицар дракон форсує фармінг. Ну, Nouns вирішили, що в минулій грі Драгонайт не те, щоб дуже сильно їх налякав, тому вони спокійно його віддали і в цій грі. Теж, чесно кажучи, таке собі рішення. І нічим його так по факту і не закрили, цього Драгонайта. Навпаки, дають йому можливість вас законтрити. Драгонайт може спокійно собі нафармити Сільвер проти Брісла, проти Енчі. Якось так. На думі зараз чила, який на просцені виступав під ніком. Хіба? Почекай, реально? А ну зараз я гляну. Мені ж самому цікаво стало. Мені ж самому стало цікаво. Ну, в будь-якому випадку, я б не сказав би, що Shopify... Ну, на унців ще більш-менш якісь шанси кудись там... На якісь турніри проходити, тут я навіть і сперечатись не хочу. А от Shopify прям дуже надійно виглядають. Дуже надійно. Да, слухай, ти правий реально. Ти правий. Я не знаю, типу, на що люди розраховують, ставивши такі нікнейми собі. Одразу постав адекватний нікнейм, і все нормально буде. Ти ж, ну, в кінці кінців професійним гравцем хочеш вирости. Правильно? Так, Doom результовується по Your Spirit'у. Your Spirit, в свою чергу, свої кнопки вже віддав. Пан Гольєр також покотився. Мінус мідер на онців. Леліса можуть не відпустити. Ой, як же він професійно мансує тут. Скільки часу зараз виграє Драгонайт без блінка. Стараються хоча б якесь повільнення ще й опаж дати по ворожому тускару. Форма дракона від Тімаду втискається. Але знову ж таки нагадаю, дуже-дуже багато зараз часу виграється. О, а він майже замансив. Ай-яй-яй-яй-яй. Вбили Дума. Наунси. Паралельно це сам момент. І мінус Т1 вежа в міду. Тому в цілому розмін для наунсів доволі таки непоганий. Вийшов, але за рахунок того, що Тускар вводив хороводи за собою у вигляді ворожої команди. Так, бачимо ми наунси. Ой-ой-ой, Тусік. Прям в дуже нагло перед обличчям свого опонента вирішив натиснути сові телепортації. Вісадж. Бачили Вісаджа? Ну, вже не видно. От тобі і Burst Damage Луна. От тобі і Burst Damage Луна. Яша в неї вже є. Ну, а Hellscream нашов, до речі. Цей вардик глибокий. Луні до Мантасайла об'єктивно не те, щоб дуже багато. Хоча вона зараз мід відпушити. Леліс під смоками зараз іде у ворожий ліс. Буде спроба варди якісь агресивні поставити. Смокується у нас обидві команди. По два гравці. Ставиться опс. І тут опс у нас є, як ми бачимо. Зараз можливо смоук.
спаде, спадає, з ким розумієш, що відбувається, ухиляється від другого спела землі. І Наунс розуміє, що смоук вилазка все ж таки була не дуже вдалою. Так, соларочка у Тусіка. Планується першим же айтемом. Ларіс навіть не здогадується, що його там було видно. Думає він, що він у безпеці. Ай-яй-яй-яй-яй. І в цю ж саму секунду із Shopify Rebellion спадає смоук. І Леліс виживає. Буквально якби там на секунду дві, видалі дві, пізніше спав смоук. Була б дуже хороша змога вбити Леліса. Бачить пан Гольєра. Він буквально на варді стоїть. Готовий він котиться. Але поки тільки балується, відміняє він свій ультимейт. Копівара. Він телепортувався, йому походу чи збили, чи він сам відмінив. Гуннар за ганімом на брістлбеці. Хоче собі купувати пайпу. Що їм прилетіло? Просто собі телепортації, так? Тобто ніякої водомаски, ніякого шарду. Одразу у пайпу. Але можливо я б Крімсон навіть взяв. Проти Віседжа, ну, мається на увазі його фамільярів. Драгонайт теж переважно фізичну шкоду завдає. Так, Енчантрес дуже боляче її. Стан від Драгонайта, Бедлам. Котиться Йопаш тут і мінус Енча. Ну, не знаю. Ходить далі по одному. Так, бачили Хеллскріма? Ну, бачили ж, ні? Ну, вже як є. Так, друзі, нагадую вам, що ви тримали свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. А схоже, що бійка все ж таки не буде продовжуватися. Ріслбек звідси начебто відходить. Ну, він відчуває, що він сильний. Він відчуває, що у нього зараз пік сили. Допоки вороги не нафармили, а в тебе вже цілий аганім є. І ти можеш практично за одну кнопку вбивати будь-якого ворожого героя. 16-та хвилина, дуже класні таймінги у Луни. І Dragon Lance плюс Manta Style. Ну, схоже, що з Dragon Lance першим айтемом ти набагато-набагато більше вифармлюєш, аніж з Яшею. Але при цьому всьому 2.04 бігає мужик на Луні. І ще й допомагав він пушити ворожі споруди, що в боті, що в міду. Так, з ким? Купив собі Бліндагер. А що у нас Вісидж? Барабани. Два брусочка і барабани. Планує собі в квікбай. Він поставив. Луна в БКБ. В минулій грі, якщо я не помиляюся, на Луні гравець БКБшку вже купував тільки після Hurricane Pike. Я схоже, що воно того не варте було. Врешті-решт, пан Годір готовий котитися, бачить копівару. Треба його засейвити. Тусік. Ай-яй-яй-яй, там уже Дум розультувався, Сноубола. Як же багато робить Тускар. Але там в беклайні, подивіться, що відбувається. Луна Екліпс натискає. Ледь притомна Дарквіловка. Загинула вона, але вона виграла дуже багато часу для того, щоб Луна якомога довше не змогла зайти у файт. Брістлбек має гинути. Відкисає. Місклікнув він своїм аганімним спелом. Розмін 2 в 3. Але не впевнений, що на користь Наунс, тому що вони віддали своїх корів, а у Шопіфаїв тільки один кор загинув. 300 гривень всього-навсього, так? Це якийсь неповноцінний файтер-кап, чесно кажучи, але там Дума бачить, Сноубол використаний, Леліс, Голорус Панч і Юма. А, там Флай застілив. Unlucky. Леліс, а в нього все в кулдауні, у нього все в КД. Він форсить, типу, хлопці, натисні кнопочку. О, як же багато залетіло. Там соло самшен від Аматерасу на Вісаджі. Йопашу можу спробувати пробити. Він поновлює ресурси. Я сам в шоці, звідки він стільки ресурсів, що він тут знайшов. Да, вийшов. В кінці кінців вийшов. Пан Гольєр. Скоро буде мати непоганий пауерспайк.
Рахунок 10-12 на 18 хвилині, слухайте, ну це вже прям, мабуть, найактивніша мапа серед усіх мап сьогоднішнього гранд-фіналу, які ми коментували. Дуже багато кілів, дуже багато активу. І при цьому Наунс зрозуміли, що треба робити після поразки на минулій мапі. Цього разу Луна вже не поступає з Драгонайту по фарму. Amplify Damage Руна у Your Spirit. От, власне, дивіться, ну ми ж реально з вами про що говорили, коли на драфтах сиділи. На Last Pick Your Spirit пікається в Дума, котрий на четвертий чи на третій пік взагалі залетів. Terrorize в землю залітає, одразу Тускар сейвить свого тіммейта, і ще й дуже класно покотився він в кріпа, а не в героя. Hellscream до таверни. От, типу, скільки було файтів, і скільки разів ми спостерігали ту картину, про яку ми говорили, типу, задовго до того, як це сталося. А саме на драфті. Те, що Doom практично в будь-якому файті буде давати ульт в Your Spirit. Типу, якщо Your Spirit не показується першим, то Doom ультує в Брістла. В інакшому випадку, у 100% випадків, саме Your Spirit буде під Doom бігати. За секунду прям розвалився Торментор, шард упав Левісу. І схоже, що Наунс уже цю гру віддавати не планують. Луна з БКБшкою. Зафорсять, можливо, зараз ворожу команду стягнутися до своєї бази, щоб потім піти забрати Рошана, Пайпа у Брісталбека. Слухайте, ну Луна готова заходити на хайграунд, проте залишає ілюзії і поки що відступає там Пангольєра. Бачили міду. Він вийшов. Так, що у нас тут? Мейдж Слеєр, Бліндайр і далі Блекінбар планується. І далі планується Блекінбар. У Драгонайта. Але... мені здається, дуже поганий вибір БКБшка. Ну, типу, Луна переважно фізою стукає, Брістл переважно фізою стукає. Земля ловить в будь-якому файті Doom. Питання по імпакту до Блекінбара. Може, я чогось не розумію. Напад одразу по землі, стан з ДК, Doom, не шкодує свій ультимейт, Сноубол, покотилися, і до таверни відправляється мідер колективу Наунс. Проте збиває телепортацію, думаю, його вже точно звідси не відпустять, але питання, що робить далі, кого ловить далі. Вся команда стягнулася, 21 хвилина, забирати Рошана, очевидно, забирати Рошана. Тематика інта все ще присутня на цих кваліфікаціях. Все ще присутня. Нікуди вона далеко від нас не втікла. Два бруска. Ого, одні брусочки. Солідно. Хюрікін Пайк долітає. Флаю. Реально. Окей. А я є для Юми. Зліва ніби немає демеджа. Ну, він мав був будь, якби на Драгонайті не збирав Блекінбар. Він мав був будь. Ну, типу, окей. Якщо я помиляюся, а сьогодні я ще не помилявся, тупо нуль помилок. Тому і в наступному файті, в якому ДК натисне БКБ, побачимо, ну, прям тонну демеджа, прям тонну. І ще трішечки зверху залишиться на здачу. Юма заходить знову на ворожий хейграунд, цього разу вже з нижньої лінії. Shadow Realm, Драквілов. Накидує кнопки на Гуннара, він аганімний спел свій віддає, але при цьому повертається. Ні, нормально. Продовжувати тупо нічим. Драгонайт прилетів. На допомогу своїм мейтам дає стан він по Брісталбеку, який 0 демеджа відчуває. Пано готовий котитися, але відміняє. Ну, вийти Наунсам потрібно, тому що вже вся команда опонента повернулась на базу. З нульовий драфт програли. Не погоджуюсь. Ну, типу, трошки вісич.
на супорт позицію не дуже добре зайшов. Типу, не ідеальний драфт зліва, не ідеальний драфт справа. Ось, просто зараз реально все від виконання залежить. Ви подивіться, як Леліс відіграє на Тускарі. Ну, просто золоті руки. Щоб я так кожну гру на Тускарі вмів грати. 5 візаж наберете, ось я ж про це. О, до речі, Гуннер. Ага, Німчик. Каже, сюди шардик є. Є. Крімсон, о. Я ж говорив, от Крімсон це наш вибір. Ніяких блокінбарів, only Crimson. Тому що демедж ми від чого отримуємо? Правильно, з руки від Драгонайта. Очевидно. Ой-ой-ой, тепер вже через верхню лінію Наунс знову заходить на ворожий хайграунд. Практично 3 хвилини ще у нас час дії Аєгіса. Через бекдор пробивається Т3 вежа. Ліфортифікації немає, там напад на Луну. Стан Драгонайт уже віддав. А як же дефенс ПКБшкою? А як же дефенс ПКБшечкою? Що робить? Що робить? Пан Гольєр відміняє. Поки що бачимо наступну картину. Наунси перегруповуються. Трошечки назад відійшли, але половини хітпоінтів у барака вже немає. Що ж робити? Копівара. Ультімейт у нього поки що в кулдауні, а мінус, мінус мілішний барак, Драгонайт, як ти це допустив? Як ти це допустив? Чому твій 9-секундний блокінбар не зміг задефати мілішний барак? Як це сталося, не знаю, але можливо ви, друзі, експерти в чаті, знаєте, як це могло статися? Цікаво. Ну що ж, Наунси поки що здомінували поверхні лінії, і ви тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Там далі зараз бійка буде проводитися. Агресія, земляний спіріт полетів прям по всій команді, зараз хотів би залетіти, але Ролін Болдер не такий довгий, як хотілося би. Розмір не має значення, в разі чого, вашого ролінболдера. А Луні просто достатньо ламати бараки. Бристлбек зрештою розбереться. Сільвера на Драгонайті так і немає, і не буде. Тому що 9-секундний блокінбар, народ. 9-секундний блокінбар. І, до речі, це був останній гліф від колективу Shopify Rebellion. Тепер Наунси взагалі нічого не бояться, готові закінчувати гру. Земляний спіріт отримує Doom. Байбекається Вісаж, поки десь пан Гольєр, але там сейв від Тускара. Брістлбек на розвороті готовий ламати обличчя, тому що час дії ворожих спелів закінчено. Мінус Аєгіс, Дум байбекається, але все на кулдауні, нема кнопок. О ні, там тімато, блокінбар, 9-секундний натис і тікає під БКБшечкою. Куди ти тікаєш, хлопчик? Куди ти тікаєш? 9-секундний блокінбар, до речі. Кнопка, щоб втікти. Під фонтаном. Пу-пу-пу. Це прям топи американського регіону, якщо що. Сильні гравці, сильні гравці. Ну, основний склад Наві з ними б точно впорався, прям на ізі, я впевнений. Ну що, після байбеків подохли Shopify. Не всі, звісно, але із байбеків там лише у пан Гольєра і десь плюс-мінус 200 гривень залишається до бая Драгонайту. А може ДК б краще Кіраса була, а не БКБ? Будь-що краще було б, аніж БКБ. Це і п'ятірка Вісаж сильна. Краще було б інший герой пікнути. На землі грає дуже цікава людина. Погоджуюсь, погоджуюсь. А ось і мегакріпи GG. GG, друзі. GG. І Наунси здобувають перемогу на третій мапі. Рахунок стає 2-1 на їхню користь. Shopify Rebellion. Ну, так само безідейно програють цю мапу, наскільки безідейно програли минулому. Ішес. Good luck, have fun. Полетіли, друзі. Дивно, що. Поки що смоків ні одніх не було натиснуто. Як же спокійно без оцього Аматерасу на американському регіоні сиділося. Ніхто цими войслайнами не спамив, так спокійнесенько було. І тут на тобі. Вилізло. Так, що у нас тут брудка? Дві циркліточки, два брусочка.
Я так розумію, планує. Пінгує Брудка, що тут Вардик стоїть, смокується Наунс. Можливо, зараз будуть чекати приходу до себе гості ворожої команди, які захочуть девардити. Можливо. Це весло залишили коментувати 5 мап Норз Америки. Класик кіна ніч. Сумували, зізнайтеся. Ну сумували. Ну сумували. Цей день настав. Так, окей, смоки потихеньку ревіляться. З кем? В позиції. А там обсяг так-то стоїть. Гуннер відійшов. Дві по дві рунки розійшлися у нас команди. І Муерта задевардила обсяг. Дуже неприємно. Треба було його ламати одразу. Неправильно ти. Ви то його. Мідвардить приходити. Мідовий шейкер проти шторма. Насправді супер фрі для шейкера. Супер фрі. Типу, у міду шторм йому нічого не робить. Своїх кріпів він отримає. Набагато менше для того, щоб бути корисним йому потрібно, аніж шторму. Достатньо просто блінка. Там Лерісу стараються обличчя зараз зламати. І це перша кров для колективу Shopify Rebellion. Ну, Гунару об'єктивно чхати хотілося на те, хто там кого б'є. Він просто стукав собі кріпасіків. Просто собі стукає кріпасіків. Так, що ми тут бачимо? Відкрили рахуночок Shopify для себе на цій четвертій мапі. Причому це був доволі дуже агресивний ферзблад. Настільки агресивний, що Гунар аж трошечки розгубився. Втратив дар мови. Руки від клавіатури прибрав і дав можливість опоненту забрати свого сапіка. Тим не менш, зараз, можливо, скему зламають обличчя. Торент непоганий від Гунера залітає, в нього все в КД. І ще тичечку дати скему. Ай-яй-яй-яй. Яка руїна на Гунарі. Просто шок. Ну, тіма добує далі на Луні. Дофармлювати кріпасіків. Шкоди у Грімстрока все одно ні на що тут не вистачить. З рахунком 1-2 шопіки верхню лінію все ж таки задомінували. І ви тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Повертається Гунар на топ. Тімаду трошечки захилили тут. Ну, Омнік, звісно, сильний, але об'єктивно, от якщо ви хочете, умовно, апати ПТСи, не напружуючись, і не вмієте там на якихось Shadow Demon грати, так? Пікайте там Джакіру, Абадона, і буде вам щастя. Омніка теж можна. Але на Омніку кнопки дещо ліпше треба тиснути, ніж на тому ж самому Абадоні, на якого ти можеш зібрати, друже, якийсь умовний аганім. Зайти у файт, натиснуть ульту, і ти вже корисний. А на Омніку репелом кидатися треба, оце його. Так, до речі, лотуси забираються у нас. Міранка. Один в рейсбендик має, так розумію, другий зараз її кур'єрчику їде. Хелскріму боляче. Спіймав він, як воротар. Професійно. Стрілу від Міранки. Джакіро знову в меті. Завжди був. Так, там, до речі, відбувся розмін. Поки що на користь Shopify. Луну не пробити тут. І Луна вкотре виживає. А що, Джакірос через цей самий. Ой-ой-ой-паш. Пу-пу-пу. Тіпнуть. Блін, у копівари, походу, вже тіпів не залишилося. Флаю дуже боляче. Скоріше за все, він тут загине. Ну, але він... Це супорт п'ятої позиції. Це не є критичним. Але є критичним те, що шторм отак от безідейно зараз просто в міду гине на рівному місці. Джакірос через Liquid Frost супер імбалансний герой. Він же в соло з лінії будь-якого, ну, будь-кого проганяє. І цього більш ніж достатньо для того, щоб в більшості випадків вигравати ігри. Зараз на стадії Ленінга
в більшості випадків вирішується гра. В більшості. Не в усіх. Знову ж таки, багато що залежить від драфту виконання. Але чим краще ви на початку постоїте, зіграєте, тим легше вам буде в подальшому. Ну, це знато очевидні речі. Як думаєте, 3-1 пише у нас експерт у чаті 2-2. Угу. Ну, у нього так-то точно, я впевнений, більше ММРів, ніж у мене. У мене там якихось смішнявих 5 тисяч. Але я думаю, тут 3-1. Причому, ну, з закритими очима говорю, що 3-1 буде. 3-4, рахунок на 5 хвилині. Переваги по нетворсу поки що немає. Нас доганяє шейкер по кріпстату Шторма. У Shopify цікавий пік. Немає ініціатора, один супердул, лише три кори. Мені здається, там два кора і три супорта. Враховуючи, ну, якщо на броді так само буде грати, як і на першій мапі. Мінус кем, даре. От тобі і Echo Slam. Ну, тут такі бідосі на шейкері, у нього аркани немає. Але, як говориться, скіл не залежить від скінів. Флаю боляче, не влучає першим спілом Hellscream тут, старається вигравати флай час, але все ж таки в деревах ховатися від броди дуже важко. Дуже важко. То так Гунару краще не підставлятися. Тут він, до речі, міг загинути щойно. Якби Shopify не розгубилися, ще віддали Лотус. Йопаш, руна хасти в нього, перетягується на верхню лінію, його побачили, повірив Йопашу те, що там може бути якийсь ворожий герой, скан використовує, там ні по кому не влучає. І ще один скан використовують, знайшли Грімстрока, не критично, це лише супорт. Це саме момент, копівара качає мід. З катапультою, причому лі фортифікація втискається. От такі у нас пріжечки. Копівара з зараженим тотемом зараз готовий ламати обличчя будь-кому, будь-як і будь-коли. Він прям дуже добре постояв центральну лінію, і ви тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Сьома хвилина. Бачимо, що забрали віздом рунки порівну обидві команди. Проблемок, наче ніяких тут немає. Єдине, що, чесно, не впізнаю гравців на верхній лінії. Прям якось дуже багато помиляються. Те, що флагін на елдері, це нічого страшного в цьому не бачу. У них лінія на початку слабша з Міраною проти Бруди з Муертою, очевидно. Мірані. Ну, Мірана сильний кор, але в лейті. Ближче до лейта. Їй важко на початку, тому що їй потрібно якось розганятися. А щоб розганятися, потрібно фармити. Причому дуже багато. Як мінімум, потрібні блискавки плюс мантастайл. А там Йопаш знову наганяє верхню лінію. Дуже багато шопіфаю. Зараз переміщується по топу. Шейкер без ехослема буває Муерту, як ми бачимо. Я так розумію, за два тотема. Скоріш за все, там пауерапрунка дістається Йопажу. А що у нас на боті відбувається? Аматерасу. На броді вже є ультимейт. Так, Йопаж. Старається якось розконтролити шейкера. Відтягується Леліс на центральну лінію. Так, а що в боті? Якщо борда зараз стоїть соло, соло в боті, їй треба пробувати заходити за тавер. А вона просто пішла фармити ліс ворожий в той момент, коли їй потрібно ушити. Окей. Штормсфірі знаходять стаки. Зараз буде пробувати забирати їх. Йопаж. Не забуваємо про те, що у нього ботлі все ще знаходиться руна ілюзій. Тому в разі чого можна буде навіть спробувати щось здоджити, але він її використовує. Так, ПТшка, брусочок, врейзбенд і далі блискавки. Норм заготовка. Слухайте, ну, Shopify будуть один вежу в боті точно вже забирати. Як ми бачимо, там всім селом зібралися вони.
Чекеру треба до блінка якось дожити. Решті команди важко поки що буде. Це очікувано. На це варто було розраховувати. Але Шейкер може зараз дуже багато користі зробити і допомогти команді при умові, що в нього буде блінк і плюс один якийсь слот. Або це буде БКБшка, або це буде Аганім. Не грає взагалі ніякої ролі. Те, що Юма не фармить, оце проблемка. Йому не варто відволікатися від свого фарму. Йому потрібно шукати спейс. Цей самий спейс він може собі спокійно знайти на верхній лінії. Там все одно нічим таким важливим Кунка не займається, як ми бачимо. Рімстрок майже з ультимейтом. Небацько залишається. Оп! Пу-пу-пу! Два тотема. Бемс-бум-бемс, як говориться. Копівара. 4-0-0 бігає. Які проти бруди ехослеми будуть. Та насправді я на моменті, коли побачив Елдера, на який на третій, начебто пік, якщо не помиляюся, там уже зрозумів, що брудів в цій грі ловить нічим амплифай демедж руна. У Штормспіріта практично всю ману він уже витратив, зараз буде ловити. Ай-яй-яй-яй, хто ж міг очікувати, що в Леліса на Грімстроці буде ультимейт? Кунка вже тут як тут, не влучають по йопажу, мана в нього закінчується, Мерта підтягується сюди, стріла полетіла, Х-марка, але торрента немає, сюди навіть Тімадо перетягується. Вся команда, так, почекай, тут 5, ну, да, слухайте, тут 10 гравців, по 5 і зліва, і справа. Але побоялися, не захотіли файтитися далі. На кунці, звісно, ол. Хотілося б сказати, як оце? Гроші, гроші, англійською. Кеш, да? Кеш, начебто. Ну він же не попав кнопками. Так, Мірала розвідовується, воротка підтягується сюди. Вай, а як же боляче зняли стрік з Шейкера. І схоже, що наунси цей файт уже безшансово програють. Цікаво, коли мужик на кунці вже почне кнопками влучати, щоб решті команди наунс не було за нього соромно. Леліс живе довго, але в кінці кінців його тут наздоганяють. Так, брудка. Торрент отримала, але суттєво це ні на що не вплинуло. І мінус чергова та один вежа колективу наунс. Чи є шанси у Shopify? Ні, нема. Я думаю, нема. 12 хвилин, рахунок 6-10. І 3 тисячі переваги на користь колективу Shopify Rebellion. Бачимо на першому місці поки що по нетворсу Луна. Ну да, більш ніж вона, поки що фармити ніхто не може. Хіба що бруда, але бруда у нас через аури знову збирається, як ми бачимо. Угу, Верта має 6 рівень. Є в неї ультимейт. А брудка скоро спайпою. Зовсім-зовсім скоро. Скан використовується. Наунс заходить в ворожий ліс. Правда, не розумію, що вони там хочуть знайти. Це саме момент, коли Леліса вбивають. Треба наунсам зрозуміти, що Shopify вже просто стакнулися. Типу, якщо на лінії хтось і виходить. Все правильно, боже. Нічого собі, людина вміє думати. Вау. Це ж очевидно, це ж реально очевидно. Каже, Броді буде погано. Броді буде погано. Про що? Від Шейкера, ну, очевидно. І від Елдера також. Він же кидає свого Астрал Спіріта по павучкам. Потім вертає, і там дуже багато шкоди з руки матиме. Так, знову Леліс на тому самому місці буде зараз гинути. Скільки можна дохнути на тому самому місці? Загинув Омнінайт, не встигне одної кнопки він натиснути. Будуть чіпляти також і Шторм Спіріта. До таверни відправляється мідер колективу Shopify Rebellion. І Юма, що ти, куди ти... Що ти там соло забув,
мужик, ну не можна ж так агресивно тут відігравати блідмейл, від гунора втискається. А як чіпляти, а як чіпляти? А ось, як каже у нас копівара, ехостом, торрент, і вже ті мади не мають відпускати звідси. Ох, полетіла наїзниця на коті. До таверни на 40 секунд. Ну і потихеньку наунси тепер відіграються. Ну, єдиний, хто, чесно, грає у наунців, це їхній мідер, чесно. Копівара на шейкері, єдиний, хто нормально кнопки тисне. Решта команди або рофлить, або реально вже втомилися це грати. Четверту мапу. Четверту мапу. В разі чого. Так. Смокується колектив Shopify Rebellion. Ні, ну щойно була дуже потужна бійка. Там ще Лелі знаходить обсервер, доволі таки глибокий. Рандомно поставив Сентрю. І такий, ну, на 15 хвилині, в принципі, може там стояти обсервер. А давай поставлю. Лунар, Блейдмейл тискає. Флайт також уже разом зі своїм офлейнером. Але не забуваємо про команду Shopify Rebellion, котрі практично в повному складі зараз тут знаходяться. Йопажу боляче. Міранка спушила верхню Т1 вежу в топі. Так. 2000 переваги на 15 хвилині все ще тримаються на користь колективу Shopify. Але тримаються вони на місці. І Шейкер уже практично наздогнав по фарму ворожого керрі. Луна Драгонленс Мом. І скоро Манта Стайл планується. Ну, ми пам'ятаємо Луну з минулої, то там Мом ігнорувався повністю. Там Драгонленс і одразу вояж. А там знайшли у нас схема. Ай-яй, копівара не розуміє, що робити. А він просто забирає активну рунку. Не хоче зайвий раз підставлятися. Плюс тут у нас Муер. Там треба втискати руну по-хорошому. Втискати руну пізно, дуже пізно. Тут уже підтягнулась бруда, і там шкоди було більш ніж достатньо, а сейвити наунси не можуть, немає можливості. Ну, сейвів у Елдера немає, об'єктивно. У Грімстрока сейвів поки що теж немає, проте у нього є шарт. Він купив його собі за свої кровні гроші. Луну відпускають звідси, ну і схоже, що також Shopify Rebellion будуть зараз агресувати. І на нижній лінії також забираючи ворожу Т2 вежу, котру дефати максимально наунсом зараз падло. Грівси, брудці, брудка планує собі next айтемом. Схоже, що зовсім скоро Т2 веж на боті впаде, проте там Шейкер. Шейкер прилетів її дефати, у нього є ехо-слем. Але команда Shopify відходить. Побоялися смоук. І куди йти? Невже по топу? Не забувайте, друзі, про те, що офіційним спонсором трансляції є GGBet. Міранка блискавки має. Шардик БКБ. Угу. До речі, тут акунку знайшли. Блейдмейл тискається боляче. Слухай, реально боляче. Мерта може і так відкиснути. Трішечки не вистачило. Зовсім трішечки. Там і Мерта могла відкиснути, і Шторм міг. Але Shopify вже стакнулись разом. Таку розкіш собі, як стакнуться в п'ятьох, наунси дозволити не можуть. Наунс не слабка команда, проте Shopify на момент мають перевагу, враховуючи свій пік. Ну, в своєму регіоні Наунс точно не слабка команда, копівара. Пробує вийти звідси, там непоганий солобін від Грімстрока, але це просто на те, щоб засейвити свого мідера, був втиснутий спел. За кого? Я за Наунсів. Тут гра може затягнутися, а в лейті... Не вірю в драфт справа, чесно кажучи. Та... Так, окей. Мейдж Слеєр у Штурм Спіріта. Мейдж Слеєр. А чо у нього у квікбаї стоїть Містік Став? Він прям першим і єдиним айтемом хоче собі купити. Йо-йо-йо-йо-йо! Як же підчепили, класно, але не було продовження, дуже погано кнопки тиснуться. Дуже погано, я не знаю, що з командою сталося, я просто не впізнаю наунців.
максимально просто можна закомбінити їхні здібності. Максимально просто. Просто відкриваєте ротика у Discord і... І говорите, що, типу, чувак, ти даєш X-марку, я туди закидую фісуру, а потім після мене Юма дає стрілу. Окей, окей. І будь-якого героя також можна вбити, допоки там БКБшок ніяких немає і так далі. Увага, Західна Європа було ж наче Б3 в фіналі, чому тоді тут Б5? А скільки слотів у Західній Європі? Не нагадаєш мені, будь ласочка, скільки там слотів було в Західній Європі? Давай подивимось. Western Europe. Дрімліга сезон 24. Паляниця проти Авулус. Авулус 2-1 виграли. І пройшли кваліфікацію, а потім паляниця, уже паляниця 2-0 виграли. А там в сам момент в нас Тєрі Мірану вбивають. Наунці прям не встигають за темпом свого опонента. Стараються якось розплітитися, знайти фарм для себе. Це погана ідея, отак ось розходитися. Коменти гру. Ну, я коментую те, як гравці зліва фармлять. Ось, класно, до речі, Луна фармить, подиви, класно. А тут Леліс стакать хоче, чекає, коли можна буде стакнуть. Йопаш пушить лінію, у нього 4 хвилини, Аєгіс. Вічблейд, а не Мейдж Слеєр. Ой, Вічблейд, точно, Вічблейд. Та, друзі, третя година ночі. Не душіть. Дре, а чому весло є якась передісторія? Є, є, потім розповім. Потім розповім. Вони самі не повірили, що спіймали шторма, і він ультом не задоджив. О, до речі, флай. Соло просто пішов в ворожий ліс і загинув. Чомусь у ворожому лісі можна загинути. Чомусь. Ой, наунси, щось це, пішли вбивати Торментора, і щось він не вбивається так легко. Якщо зараз Копівара ще й загине від Торментора, ну це було близько. Там 200 хітпоінтів залишалося, ще одна тичка і все. Геге. Надіюсь, це не так. Чудову, цікаву серію мого. Яке ти сонечко? Яке ти сонечко? Просто це, в тімечко поцілувати тебе. Дійсно чудова і цікава серія. Тут нічого не скажеш, прям кращі команди свого регіону, насправді. Наунс та Shopify Rebellion, коли ще таке можна буде побачити. Тімадо зламав останню Т2 вежу, між іншим. Остання Т2 вежа. Колективу Наунс. Ну це мало бути 3-1, але реально виглядає схоже як 2-2. Не хочуть Наунс так легко перемагати свого опонента. Але можна дуже легко тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Що там іще, до речі, такого цікавого ви писаєте? Читаю тільки коменти, які його не хейтять. Пу-пу-пу! А які іще мені читати? Які хейтять мене? А нащо мені такі читати? Нащо мені такі читати? Щоб що? Щоб оце о 3-й годині ночі собі настрій псувати? Я насолоджуюсь хорошою дотою, друзі. Тут, до речі, Хасан від Копівари. Два тотема було вже віддано. Там начебто Сайленс висить на штормі, але добити його немає. Які можливості? З'їдає Шторм Лотус, БКБ, Екліпс від Тімадо. Ну і це мінус Шейкер, 50 секунд без своєї дранаунс. Мінус флай, але у Шейкера з поганих новин немає, в нас байбека. Шторм повертається до гри після Єгіса, флай байбекається, на Х-марку сажають Тімадо, але яке продовження у нас буде? Ой-ой-ой, Гвардіан Енджел від Омні Найта, встиг він до того, як його засліпав Елдер Титан, тому вона виживатиме тут, але вона дуже бита, трошечки ще демеджа вдати по ній і вбивають.
виступить. Це дуже хороший кіл для наунців. Відпустили лише одного героя звідси. Ну, але в цілому не критично. 10 тисяч переваги на 23-й хвилині. Ну це прям дежавю з першої мапи, але абсолютно дзеркальна шторма. Йолі, квасолі, ви це бачили? Геніально. От, а чому 20 хвилин до цього не може було настільки ж розкішно? Прям... Я не знаю, такого слова не вигадали навіть, розумієте? Настільки це було прекрасно, що такого слова навіть не вигадали. Шард Кунки на хвилі, поки пливе у наш Транспіріт, у нього в цей самий момент залітає стріла Мірани. Чому 20 хвилин до цього не можна було так само робити? Можна було. Не захотіли просто. Так. До речі, там уже Аганіму Шекера з'являється, на секундочку. Слоняра на бруді. Слоняра нереальний. Знав? А вже ж знав. Хто ж не знав? Всі, коли побачили цей склад, вже зразу розуміли, що там Тімадо, якщо це Ямато. Тому що він вирішив собі нікнейм поміняти. Він дивиться такий, блін, ну там Яторо, ну, типу, подвійний чемпіон The International, Керрі Тім Спіріт, да, поміняв собі нікнейм, і він такий, вау, нічого собі. Може, я теж свій нікнейм поміняю і теж буду розвалювати? Ну, я, ну, просто думаю, що, можливо, така предісторія була. І він такий, ну, я тепер буду не Тімадо, я тепер буду Ямато. Кагебун Сіно Дзюцю? Почекайте, як, почекайте, чи як там було? Ну, Ямато, це ж Наруто, правильно? Якщо не помиляюся. Анімешники є в чаті? Розкажіть, будь ласочка. Тим не менш, наунці потихеньку відіграються. Подивіться, вже 8 тисяч переваги. До цього було щось 10 тисяч плюс. Господи, як же це гучно, бруда. Полегше. Полегше. Так, Пайпаєрівс є, далі Крімсон. 2,5 КХП. 16 рівень. Ну, старається скаутить паучками. Хто не розуміє, що відбувається, це навмисно розкидаються паучки, щоб вони збирали інформацію, якщо, ну, сюди і кудись будуть йти ворожі герої. Не те, щоб дуже багато віж надають ці паучки, але краще, ніж нічого. Тому таке ось. Так, корабель полетів в молоко. Смокується коктейль Shopify Rebellion. І когось шукають. А Кунка вже вийшов? Кунка вже вийшов, друзі. Поки що наунці непогано. Тримаються насправді. Ще трошечки затягнути, хвилин 10 пофармити, і можна буде повноцінно камбекати. One Piece. До речі, я дивився одне і інше, мені One Piece більше сподобався. Шкода, що я всі 1000 плюс серії подивився. От би цей... стерти собі пам'ять і разом з Алсіором дивитися. Ну, імба, імба. Ямато One Piece. Ямато є такий герой у Дідлоку, може звідти? О, слухай. Я, типу, в Дідлок не те, щоб дуже багато награвав, але наче дійсно є. Наче дійсно там такий був. Я Тору поміняв нік Spirit Disband. Nightfall BB Disband. Тімада, ну, looks like really Disband. Таке теж може бути. Пу-пу-пу. Що у нас знову? Черговий смок від Shopify Rebellion. Вони заходять ворожий трикутник. Аванпост забрали. І ще один скан використали. Слухайте, копівара звідси обережнику має виходити, проте зараз можуть розмінятися. Йопаш, бачив. Х-марку посадили, а зараз стріла залітає з доджів. Йопаш, фантастика, що відбувається. Шейкера чіпляє, блокінг бар тискається від секундний. Полетів Слобін, а також корабель від Кунки. Дуже боляче штурмали його захилюють. Ой-ой-ой, від Елдера, який ультимейт. І там Ехо Слем. Даблкіл від копівари. Мінус 3 від колективу Наунс. І мають не відпустити. Збивають каст телепорту, тут мерті. Що з обличчям? Фанати Shopify Rebellion, що з обличчям? Трипл кіл для копівари. І мінус 4 від колективу Сяйва. Зараз на 1091 серії, ну я 1100 плюс точно подивився. От прям всі, які вийшли, усі подивився.
Тепер сижу, кожен тиждень по одній серії чекаю, задовольняюсь, так би мовити. Що є, то є. Як так? Якось так. Якось так. Топлю за наун, щоб коментатор... Дякую, Олексій. Дякую, Олексій. Ну, окрім поваги, до тебе більш... Не знаю, тільки щира повага. Щира повага. Чому грати, як 20 хвилин, стільки нервів витратив? Не знаю. А хто стільки нервів витратив? Ну, для мене все насправді доволі очевидно. Ви почекайте, ви почекайте. Це зараз Мірана на фарми, там взагалі, ну, безшансовочка буде. Безшансовочка, я вам говорю. Ну, що ще можна додати? Можна додати лише те, що наунси дуже круто утримали свої лінії, і ви тримайте свою разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Це було класно. Оце був дійсно файт, хайлайт на всю бою 5 серію. А ще досі не знайшли? Ні, не знайшли. На жаль, не знайшли. Але там схоже, що вже ніхто його й шукати не буде. Наунси смакуються, зараз знайдуть Тімадо, скан, немає скану, як ми знаємо. І з копівари ревілиться смоук, брудка, підходить сюди, стріла полетіла. А Глепнір? А хто ж? А Глепніра немає? Це як так? На торрент сажають нас брудку. Який шарник від кульки залітає, дають контроль по Юмі. А слухайте, а Юма схоже, що вже награвся. Питання тільки в тому, а чому Двіксмаркі? Двіксмаркі і Солбінда, нічого собі. Шейкер досі живий, копівара повний хітпоінт втрачає. Блакімар тискається у нас від Тімадо, Ехослем по шторму пішов, але він на фулману має вийти звідси. Йопаш, і ще одну тичечку має отримати. Тичечку! Там загинув Шейкер, але в цей самий момент розміняли наунси свого мідра на ворожого керрі плюс Муерту. Це було жорстко. Ну, трішки не пощастило, чесно. От прям... Видно було, що Копівара вірив у те, що він ось-ось доб'є того клятого Штормспіріта, але вже як є. 17-21 рахунок стає на 31-й хвилині, колектив Наунс програючи по кілам та трішечки по золоту, йде забирати Рошена. Що там? Хеллоу, що за серіал такий дивитесь? Це Дота. Серіал Дота 2. А, для мене теж очевидно було, але коли Мірана і Кунка ногами треба вірити важко. Ну, такі от вони, гравці з південного і північноамериканського регіону. Слухай, там Слубін прям розкішний залетів, а мені Найта швиденько мають убивати. Вумер Дабл Кілор оформлює. Мінус Брудка, мінус Омнік. Віддали лише наунси свого Грімстрока, нічого критичного в цьому немає, там на фулману Шторм майже виходить, ой-ой-ой-ой, а Хелскріма вже не відпустять, Гуннер тут, ультує Муерта, розуміє, що пан або пропав, все або нічого. Мірана розультовується, виходить звідси, байбек від Омніка та Грімстрока, також Брудка вирішила довго не засиджуватися, розуміє, що під те одну вежею колективу Шопіфай Ребеліан зараз відбувається файт, тому потрібно... Старатися йти до кінця. Блокінбар тискається від Тімадо, Омнік розлютовується по ній, а Юма просто вирішив стояти до кінця. І воно того було точно не варте. Слухайте, зараз якщо після байбеків загинуть гравці наунсів, то можуть і лінію насправді віддати, але там є байбек у Мірани. Кунка. Зараз корабель буде через одну секунду, Х-марку треба використовувати. Блеймейл тискається, Шторм полетів у беклайн. А що у Шторма, до речі, коли він там ловить, зараз зібрався, а Гуннер взагалі нічого не боїться. Втискається перший спел від Брудмазер, але в неї немає получення, Копівара досі притомний. Ось він, цей мідовий шейкер, його, власне, і шукав нас Штормспіріт. Байбекається Мірана, але занадто пізно, шейкер вже загинув. Ну, і схоже, що наунси такими темпами зараз реально, ну, гру віддадуть. Якщо продовжать по одному гинуть ось так ось. Вибачте. Тут прям дуже напружені моменти. Я тільки зараз прочитав, що дуже близько до мікрофону сиджу. Трошки є таке. Так, ну що ж, мали були наунси забирати Рошена, але передумали і пішли файтитися.
Врешті-решт Shopify Rebellion забирають Roshan. Вже як є. Вже як є. Там ще ж там спричіпляє Fly. Я не знаю, йому там медом намазує. Він прям дуже любить в той ліс ходити і там гинути. Юма тут. А там крітели так-то вже починають працювати. 20-й рівень у Мірани. Те, чого ми чекали. Те, чого ми і чекали. Юма, да, взяв лівий талант на Мірані, БКБшечка у нього присутня, скоро буде Дейдалус, плюс Паладін Свордія, тобто в разі чого він хоча б від'їдаться від цієї кількості шкоди буде. Так, між іншим, Торментор, давай, Копівар, ні, ні, не хочеш? Не хоче Торментора фідить. А Луна з Сатаніком. Слухайте, і всю перевагу, яку наунці відіграли, вони знову віддали по факту. Подивіться на статус байбеків. Ні одного байбека немає. Ні одного. Shopify Rebellion під смоками йдуть зараз по верхній лінії. Можливо, буде файт. Зовсім скоро, якщо зараз з бази хтось із наунців вийде, не підставляйтесь. Не підставляйтесь. Не виходьте з бази, воно вам не потрібно. Дуже хочу зараз рунку забрати. Гравець на Гунарі, він її забирає. Але при цьому всьому Shopify будуть Торменту робивати, хоча там стріла полетіла. На 100 мільйонів років застанули у нас Луну. Ехо Стом, Яйже і Душа Тій не випускають з-під контролю, але підтягуються сюди тіммейти. І все ж таки Торментор буде падати, хілскріму на Муерті дістається Шардик. Десятька Нетворса, мають перевагу колектив Shopify на 35 хвилин, рахунок 19-25. Але наунців ще дуже і дуже рано списувати з рахунків. Шейкер хоче собі Октарін, планує купити у подальшому, йому насправді не так багато залишається, але йому по-хорошому залишити байбек, який у нього присутній, допоки у Луни як мінімум не закінчиться АЄС. Але він вирішив на Шейкері ігнорувати бай, щоб купити собі Октарін. І так, що ми бачимо? Що ми бачимо? Шторм досі 19 рівень. Шилдруна є, БКБшка є, хоче Шиву. Але насправді можна просто Аганім зібрати. Тут демедж вже є в Луни, в разі чого. Причому нормальний демедж. У неї 22 рівень. Ці праві таланти взяті. Свіфт, блін, планується. Це цікаво. Копівару знайшли, Блекінбар тискається, розуміє він, що в нього зараз полетять, і в нього дійсно летять, Шторм Спіріт тискає. Шилдруну, і закінчується час дії Блекінбара, ай-яй-яй-яй-яй. Браво, браво, Копівар, купив Октарін, щоб залишитися без баю і здохнуть після байбека. Ой, після байбека, після БКБшки. Браво, браво. Взагалі ні разу не очевидно було. Так і станеться. Взагалі ні разу. Так, Аматерасу готовий заходити на хейграунд. Але не поспішає. Гунар вбиває павучення тут разом. Там бекдор працює, але ось він і закінчується. Ставиться Рошан з банера. Ламати його поки що можливості немає. А де Мірана? Може б на Мірані хоч трішечки порайд клікати? Так, Йопаш дає Вортекс по Грімстроку. Грімстрок нормально виходить звідси. Морта не вилучила своїм спелом. Блекінбар тискається від Тімадо. Задожив він X-марку. Отакої. Отакої. А тепер можна і баннер зламати. Чудово задефалися. Колектив Наунс. Shopify вимушені звідси тепер відійти. І отак і можна було просто стояти на базі. Але на Шейкері вирішив дещо інакше. Каже, занадто нудна гра виходить. Занадто нудний гранд-фінал. Отакої. Браво, Шейкер відправляє коментатора на п'яту мапу. Ну, що я скажу. Шейкер не хотів, наунс не старались.
Але хайграунд свій вони задефали у будь-якому випадку. Витримали лінію і витримайте свою разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так, і що у нас? Гунар на Ексмарці тихесенько собі підфармлює, нічого він не боїться, Єгіс закінчився, і тепер Нау цілком собі можуть дозволити пофайтитися. Незважаючи на ту кількість перефарму, 14 тисяч за шопіфаями, Наунс нічим не поступаються їм. У Шейкера є все необхідне. Мірана тепер дуже багато шкод завдає, головне тримати позиціонку. І, знаєте, типу, не влітати один в чотири. Тому що Шейкер танкувати шкоду за тебе, ну, за Мірану не збирається. Він буде старатися фокусити або Луну, або Шторма. Ну, коротше. І ставиться пауза. До речі, сьогодні ні одної паузи ще не було. Це щось новеньке. Бачимо, в Йопажа Гєм, Кая Сенж, щоб пошвидше Вортекс давати можна було. Аганім Леліса на Грімстроуці. Ну, погоджуюсь, да. Із Луни доволі сильна ілюзія. Ігнорувати не дуже. Лінзуті брати, мейбі. Або Хекс. І те норм буде. І те. Що там? Кая Сенж не пришвидшує КС. А, то Яша Кая, точно. Яша Кая, вибачаюсь. Дякую, Олексію. Дякую. Так, а що в нас тут? Наунс смакуються. Вони знають, де в нас знаходиться Бруда. Намалювали на мінімапі, де в принципі орієнтовно, що Піфай Ребеліон знаходяться. Елдер. В нього ні Шарда, ні Аганіма. Ти на Елдерів вигравати взагалі збираєшся? Іксмарку дають потім Мадо. Він форситься, але одразу його повертають на Шарді Кунки. Полетіла стріла, не влучає ні по кому. Старається тут на Луні хоча б якусь кнопку натиснути. Вимушений на Омнінайті дати Ртіпел. І Тімадо виблінковується. Да, аганімна ілюзія Луни багатенько. Тут може наробити багнюки. Хоча пауза коротка. Теж правда. Цікаво, як Луну занерфлять наступного патчу. А що їй нерфить? Бім? Ні, та таланти просто занерфить трошки. Ну і сам фасет. Очевидно. Так то герой більш-менш збалансований. Він сказав би, що вона прям дуже-дуже сильна. Верку треба нерфити, я вважаю. Але не дуже сильно. Так, трішечки збалансувати. Інакше повністю герої об'ють. Юма, Дейдал з БКБ. Я в шоці, він реально на самий кінець залишає Глейпнір. Проти Шторма, Бруди. Там занадто мобільні герої, щоб ігнорувати Глейпнір, ну. Відкладати його на настільки пізній етап гри. Come on. Так. А тут Бруда свою брудну гру вже починає потихеньку створювати. Цікаво, скільки там демеджа у Елдера за цих усіх павученят. Бруда починає потихеньку фізуху визбируватися. Бачимо, уже Шаблюка з'являється. Луна 24 рівень. Аж там Сатанік. Ага, окей. Окей, Сатанік так Сатанік. Не бачу мінусів. Взагалі ніяких. Хорошо буде чекати колектив Shopify Rebellion півтори хвилини до його появи. Це вже буде третій Роша, начебто. Начебто третій. Ну, в неї імба у вродженні. Колись або фарм обирав, або сильний ленінг через біми. Зараз майже то і інше. Ну, да, зараз очевидно, що тільки через бім нормально грати можна. Там прям дуже приємно настакується шкода. Коли там навіть два рази бім дав по ворожому герою. Уже відчутно більше демеджа. Так, і що, Шпіфай Ребеліон смока, готові вони нападати. Сатанік з'являється у Юми. Ну,
Тепер він хоча б більш статовішим буде, але цього, як на мене, може не вистачить у будь-якому випадку. Просто трошки довше поживе. Подивимось. Солар, Туска, Пайп, Анелуно чи ще щось. Солар не... О, до речі, там напад на Кунку. Кунка взагалі шкоди не відчуває. Нексмар кусає Тіаматерасу, Бродав тискає Блекінгбар. А там мінус Луна, поки дивився в чат. Пропустив, як там Луна загинула. І збити телепорт не вийшло. Проте тут Муерту можна не відпустити. Все ж таки, вона результовується. Ой-ой-ой. Занадто багато демеджа отримує. Хелскрім. Айон диск Омнінайт. Айон диск. Сумно, коли щось подібне доводиться на Омніку збирувати. Доволі таки. А ось і Рошан. Шопіфай його чекали, І не дочекались. Так, ну що, полетіла стріла. Юма зараз його забере. У нього слотик, в принципі, вільний є. Рефрешер. А рефрешер кому можемо віддати? Кунці? Чи Шейкеру? Ну, що ж я скажу. Наунси, програючи 10 тисяч по нетворсу, все ще грають першим номером. От. Вся краса їхнього драфту. Драфту зліва. Незважаючи на кількість слотів, їхні герої дійсно можуть зробити багато. Треба бруски і аури нерфити на все інше все одно. Ну, за аури, ну їх уже нерфили. Дивлячись, які аури, знову ж таки. А бруски, тут погоджуюсь, бруски, ну, дивишся, по 3, по 4 бруска навіть інколи визбирують. Це трошки занадто, трошки дійсно занадто. В порівнянні з різбендами або, ну, талісманами, бруски зламані. Хедсет пише Fly, знову пауза ставиться. Сподіваємось, що скоро вона закінчиться. Вже 45 хвилина 4-ї мапи, так то йде. Солар, ладно, погоджуюсь, дійсно. Ну, в хай-ПТС-них пабліках так точно. Кожну гру одні бруски та соларки. Одні бруски і соларки. Тут по факту. Так, що там показують нам? Він пробабіліті цікавий такий, да? 30 на 70. Ну, Луна заряжена. Луні вже просто вже нікуди більше качатися. Загридить блінк. А далі шліфуватись якимись муншардами та ганімами. Але краще все ж таки залишати байбек. При таких умовах. Муерта бідосі. Користі поки що від неї малуватенько. Взагалі, нащо потрібна була ця Муерта четвірка? Ну от нащо? Хтось помітив багато, ну, велику кількість імпакту? Вам потрібен був, ну, якийсь сайленс чи контроль? Невже героя більше немає? Не повірю, ну не повірю. Так, копівара. Показується в міду. Shopify. Будь старатися обережненько по нижній лінії відігравати поки що. Нікуди вони не поспішають. А у Шейкера є гроші так-то на рефрешер. О, Луна. Рапірка в квікбаї. Це вже цікаво стає. Це вже стає дійсно цікаво. Ну і маєш 25-й рівень. Поза 1 мілі не грається. До речі, я теж сьогодні це підмічав, що максимально впадло мілішним кором грати. Максимально. Ну, коли останній раз я бачив мілішного кора? Давненько.
Зараз в кожній грі що? Луна ВРК, Медуза. Це щось таке. Ну, а, і Мірана. І Мірана ще. Так, Йопажа бачить на боті. Одразу Ехо Слем. І ще трошечки контролю. Найс. Найс. От тобі і Ехо Слем. Але у Шторма є байбек. І от Шопіфай можуть цим скористатися. Можуть дійсно здивувати свого опонента. Але що дивувати? Юма заряжений. Ви вже подивіться, тут Мірана тонну демеджа завдаватиме. Емпліфай демедж, руна, боже. Наунси зараз будуть форсить файт. Наунси зараз точно будуть форсить файт. Брисла вважає мілішним кором. Ну, він не зовсім прям корові артефакти збирає. Ну, саме на першу позицію мається на увазі. Типу, білд як на офлейнера. Оп, до речі, Омнік, ти куди зібрався? Кіць, каже. На Мірані, кіць. Він реально від Мірана з Amplify Damage руною пробував втікти. Співчуваю.